Ярослав, вас не чути. Ага, друзі, добрий вечір. Для тих, хто бачить мене вперше, мене звати Ярославом, я художник. Дуже радий всіх вас бачити на нашому майстер-класі. Зараз я хочу попросити вас ще раз увімкнути ваші камери, для того, щоб я подивився, що всі ми з вами на зв'язку, і саме через відеозв'язок буде здійснюватись у нас фідбек. Тобто ви будете показувати ваші роботки, я буду давати вам якісь поради, щось можливо поправити, щось можливо додати. Так, бачу всі на місці, всі на зв'язку. Так, Марійка, так, вітання. Ганна, пані Ганна є на місці. Вероніка з Аріною, Сергій, Марина, Ілона, Тетяна, Галина, Ольга, ще Тетяна. Ну, всі на місці, ми готові розпочинати. Так, чудово, чудово. Сьогодні у нас з вами пейзаж, і не просто пейзаж, взагалі такий тиждень пейзажів пішов. Марина. Саме так називають, таким чудовим жіночим іменем, називають морські пейзажі. От відомий мариніст у нас Айвазовський, всі знають його картини, там «Дев'ятий вал» от на слуху. А сьогодні ми спробуємо створити свою, не спробуємо, а створимо свою картину, і це буде не «Дев'ятий вал», а таке легкий прибій. Давайте зараз подивимось на наш сюжетик, який ми візьмемо за основу, і я дещо вам розкажу. Ось таку роботку ми з вами будемо сьогодні писати. Я думаю, що декого з вас виникають навіть невеличкі сумніви стосовно цієї роботи, стосовно того, чи зможемо ми впоратися. Зможемо 100%. Вам кажу, немає нічого складного. Я вам навіть трохи розкажу про хід роботи прямо зараз. І взагалі про роботу над пейзажем. Пейзаж... Ой, кривенько. Бачите, пейзаж завжди художники починають з лінії горизонту, яку ми з вами одразу відміряємо на нашій картині. Потім художники-пейзажисти пишуть те, чого більше. Ну, наприклад, якщо у нас на небі ось тут більше хмаринок, ну, тобто більше білих зон, ми почнемо писати з білого. І я вам покажу, що біле пишеться не просто білим кольором, недостатньо просто білим намазати, щоб були хмаринки. Сьогодні ми позмішуємо. Також ми сьогодні попрацюємо над складними відтінками моря, тому що тут ціла градація від темних синьо-фіолетових до голубих. Ось вона йде, така вертикальна градація. Ми сьогодні з вами поговоримо і зробимо ось цю хвилю. Я покажу, як вам як написати її прозоро, щоб аж сонечко просвічувало. Ну, звісно, ми зробимо ось місцину тут з камінчиками, камінчики покажемо, ось оцей ось прибій покажемо, нічого складного в цьому немає. І зробимо вітрильник. Вітрильник. Ось такий наш на сьогодні план. Я думаю, що ми вже всі готові, давайте будемо стартувати. Так, давайте звіримося ще раз по фарбочках наших. Ось моя палітра. Я буду час від часу її вам показувати, доволі частенько. На палітрі у мене знаходиться темно-червона фарба, яка в розбілах дає холодні відтінки, холодно-червона. Також світло-жовта фарба або кадмій-жовтий, знаходиться охра золотиста або жовта, коричнева фарба, умбра і ультрамарин. Зараз ми з вами перейдемо до нашого живопису. Я ще раз нагадаю невеличкі правила, тобто ми з вами працюємо з вимкненими мікрофончиками. Проте, якщо виникає необхідність щось запитати, уточнити, ви можете це зробити.
включивши мікрофончик. Так, є. Або написавши в чат. Я буду спостерігати за нашим чатом. Так, поїхали. Для початку, ну ви вже багато чого знаєте. Давайте візьмемо пензлики. Ну, для початку ми зробимо з вами, як і домовлялись, невеличку розміточку, тобто лінію горизонту, яка є дуже важливою в нашій картині. Для лінії горизонту я пропоную вам взяти ультрамарин. Ультрамарин – це та синя фарбочка, яка лежить справа, тобто у вас одна ближче до серединки, а інша справа. Це ось справа – це ультрамарин. Він має більш такий фіолетуватий відтіночок. Ну і переходимо до нашого пейзажу. Зараз дуже важливо відміряти третинку. До речі, хто вже не вперше, той вже помітив таку якусь цікаву особливість, цікаву закономірність, що ми часто відділяємо третинки. Ну, це насправді пов'язано з правилом золотої пропорції в картинах. І третинка дає, ну, приблизне уявлення про неї, тому що насправді це співвідношення 38 частин до 62 частин. Ну, тобто, якщо ми візьмемо метрове полотно, метр на метр, то 38 сантиметрів, якщо ми відміряємо від одного краю і поставимо позначку, то це і буде золота пропорція. Золота пропорція винайдена спостереженнями старовинних учених за геометрією людської будови людського тіла і якимись природніми явищами, і вважається, що це точка відліку якоїсь гармонії. Ну, така цікава теоретична штука. Ну, от, я думаю, що ми з вами вже розділили наш пейзажик на три частини. Давайте тепер лінію горизонту чітко позначимо. Тобто, якщо ця третинка у нас, то лінія горизонту від цієї третинки горизонтально. Отже, ця лінія горизонту, вона не повинна у вас хилитися не вниз, не вверх рости, тому що море лежить у своєму лоні, в логовині, і є навіть мірилом, так же ж люди вимірюють абсолютний нуль, ну тобто нульову висоту, так от літаки там і всякі висотоміри над рівнем моря, так от Еверест там 8 кілометрів над рівнем моря чомусь вважають, так от, рівень моря нульова висота. Ну тепер от дуже важливий елемент пейзажу. Горизонт. Давайте одразу подивимося, чи правильно ви його зробили. Я не буду зупинятись детально на кожній вашій роботі. Ви мені просто покажіть, я скажу так. Мене дуже хвилює, щоб у вас вийшла лінія горизонту всіх на тому місці. Так, Галино, бачу правильно. Марина Глоба, все чудово. Сергію, да, ви попали в лінію горизонту. Віка Калюжна, все добре. Так, Лена і Маша. Ну, дівчата, я би трошечки опустив лінію горизонту, трошечки нижче. Я знаю, що вам хочеться більше моря, ну, мені здається, що верхня третинка, там і небо повинно бути багато. Так, пані Ганна, да, можна Ганну теж трошечки опустити, чуть-чуточку. Так, Аріна, молодець, так, Аріна, нормальна лінія горизонту, так, Марина все сказав. Ну, а інші дівчата, які не включали камери, впевнені в своїх лініях горизонту. Так, Тетяна, добре, добре у вас, Тетяна. Так, всіх побачив. Ну, ідемо далі з вами. Аріна, все, а, Ніка, правильно, все правильно, Ніка. Так, Ілона, да, нормально, ну, може, чуть-чуточку нижче, да, бачу вашу лінію горизонту. Може, трошечки, крапелюсечку, а так, по-моєму, все добре. Так, ідемо далі. Все, я не включав, не зупинявся, бо це така важлива річ, але, ну, нічого показувати поки що. Тепер, я думаю, що ми можемо перейти безпосередньо до роботи з фарбами. Уявляєте, як крутяцько. Ми часто з вами малюнки якісь робили, там композицію, а тут зразу фарбами. От єдине, без чого ми не можемо, це без лінії горизонту. Як і будь-який пейзаж не може без цього. Давайте з вами зараз очистимо наш пензличок. Я нагадаю, як просто ганчочками витримо зайві з нього зайвий з нього пігмент. Ось таким чином це вже чистий пензлик кльовий. І тепер
Дивіться, от супер проста задача. Беремо просто білий колір. Просто білий колір. І трошечки катаємо в ньому пензлик. І ви побачите, що колір стає трохи таким присинюватим, таким ніби. Ну, бо коли ви покатали, правда ж? От отак от поваляли туди-сюди. Таким присинився він трошечки. Ось. І на пензлику вже відповідно є фарба. І тепер переходимо до роботи над пейзажем. Над небом. Тільки послідкуйте уважно, що я вам зараз покажу. Ми небо будемо втирати. Тобто прикладаємо пензлик до полотна і рухаємо ним вліво-вправо таким чином, щоб фарба тонесеньким шаром втиралася. Зараз дуже важливо втерти цю фарбу, тому що ми ще будемо наносити сюди відтінки. Більше того, ми будемо змішувати на полотні. Ну, класично художники змішують фарбу на палітрі. Чому ж ми робимо це на полотні? Для спрощення. Тому що ви одразу бачите, який колір у мене виходить, порівнюєте зі своїм. А в ідеалі взагалі колір неба одразу готувати на палітрі. Но сьогодні ми будемо робити це на нашому полотні. Отже, я беру білу фарбу і катаю її, катаю в ній пензлика в чисто білій фарбі. І втираю. Ніяких змішувань на палітрі не робимо. Фарба сама трошечки підмішається. Цю фарбу, цей блакитнуватий колір, який був на пензлику ультрамарин. Отже, така задача примітивна. Дивіться, в нижню третину неба, давайте от бачите, з-під горизонтика почали, затерти ось цим кольором. І далі, піднімаючись, ми піднімаємося, аж поки не затремо все небо. Піднімаючись, ми будемо використовувати більшу кількість білил, і у вас природньо буде утворюватись градація від якихось синюватих відтінків нижче до, ну, практично чисто білих відтінків вгорі. Дивіться, ось так. Вгорі, як я піднімаюсь, у мене фарба все менше і менше має в собі голубого. Дивіться, бачите, тут майже зливається з кольором полотна, хай собі зливається, але все-таки, якщо ви уважно пригледітеся тут, то ви побачите, що фарба все ж таки має якийсь відтінок. От мені задавала Галина питання там по небу. Ну, бо десь Галина чула, що не пишуться предмети або об'єкти в картині чисто білим кольором. Це абсолютно правда, тому що навіть найбіліші хмаринки, якщо ви вже отримаєте більш такий ґрунтовний живописний досвід, ви побачите, що найбіліші хмаринки найпохожішого сонячного дня, вони все-таки мають там різні відтіночки, ледь вловимі. І взагалі у погожому дні дуже сильні контрасти світлові. Тому ці світлові контрасти, їх практично неможливо показати на полотні, тому що полотно – це лише відображення. Ну, тобто у нас обмежується і світлосила, і забарвлення фарб самими фарбами. Ну, тобто які фарби виробник нам зробив, от яскравіше ми із них не зробимо, тобто які вже маємо. І тут художник повинен трохи обманути, ну не те, щоб обманути глядача, створити ілюзію простору, ілюзію, ну, того середовища, тієї днини, з якою він працює зараз. А ми створимо сьогодні ілюзію сонячного морського дня. Ну, так от трошки ще поподорожуємо, щоб не в Єгипті Новий рік зустрічати, а все-таки в середніх широтах зі сніжком. О, дивіться, що в мене вийшло. Ось така легенька градація. Дуже важливий момент, ця градація дуже світла. Дуже-дуже світла. Тому що я чистими білилами користувався, думаю, що ви зробили так само. І втерли фарбочку дуже тонко, тобто немає нашарування, невидимі борозди від пензля, видно тільки трошечки мазок, ну тому що це природньо, що пензлик туди-сюди ходив, бігав.
Так, покажіть мені просто в камери, знову не буду зупинятися ретельно на кожному з вас, просто щоб побачити, що ви на вірному шляху. Так, Вероніка, молодець, Вероніка. Є Маша, Лена, Дмитренко, молодець, молодці ви. Тетяна Ільїна, да, все добре у вас іде. Тетяна, так, Чубар, все чудово. Так, хто? Аріна, молодець, Аріна. Та, у тебе... Ага, Аріна, в тебе добре. А де Ніка? Нікусина робота? Ще покаже, так? Да? Хвилинку, да? Марина Глоба, все правильно. Ілона, все вірно. Ілона, все вірно. Сергій, все вірно, да, у вас. Так, і Анна, все вірно у вас. Є. Є. Так, гаразд. Супер-пупер. Давайте йти далі. Давайте йти далі. Значить, тепер ми знову трошечки додамо кольору в наше небо. Трошечки тільки. Увага. Зараз покажу, який. Ми використаємо трохи червоного. Але подивіться, скільки я його взяв на пензлик. От таку малесеньку букашечку. Цю малесеньку букашечку я зараз змішаю з білим до такого стану, щоб у мене утворився світло-рожевий відтіночок. Подивіться, в тому місці, де я катав пензлик для неба, ось я так тицнув цією фарбою і утворився світло-рожевий колір. Трохи буватенький трошечки. Ось він. Отаким малисеньким кропчиком червоної фарби я трошечки прирожевив. Зараз робота над тонкими нюансами, тому вам не треба багато червоного, щоб воно було явно рожеве. Дивіться, цей рожевуватий колір ми вводимо знову, починаючи від лінії горизонту. Ось такими втиральними рухами ми просто його додаємо сюди. Просто наверх і втираємо. Що ми таким чином робимо? Ми змішуємо фарбу прямо на полотні, так ніби це наша палітра. Тому що попередній шар фарби плюс ось цей дають нам якийсь відтіночок. Якийсь. От вводимо сюди рожевизну. Ну, художники готують зразу цю суміш на палітрі. Але якби я вам казав, от із трьох відтінків, якби ми комбінували, ви знаєте, ми могли би прогадати зі світлістю, із відтінком, а так не прогадаєш. Ну, попрацювали ультрамарином, потім викупали пензлик в білилах, тут навіть хотів би помилитися, не помилишся. Через те у нас така спрощена трошки подача. Насправді наука змішування кольорів вимагає, ну, такого серйозного підходу. І взагалі практики. Дивіться, до половинки небо, от знизу я отак от беру, і трошечки ви повинні відчувати вже, як от злегка видозмінюється наше небо. Взагалі, сьогоднішня робота побудована на нюансах, на тончайших переходах. Слава Богу, ми не витрачали багато часу на композицію, значить, у нас є можливість попрацювати над цими тонкими-тонкими переходиками. І, ну, практично, от якщо око не треноване, то на моєму на екрані ви зараз бачите просто сіру якусь ерунду. Ну, я думаю, що на ваших картинах вже, ну, камера не передає всіх тонкощів. На ваших картинах ви бачите, ну, ви бачите ці всі нюанси. Отже, тепер я витираю свій пензлик в ганчірочку. І тепер проробимо такий фокус. Я візьму світло-жовтого. Так само, як ми раніше брали темний червоний. Ось так, от такий мурашечку, невеличку, як завбільшки з мурашку. І в іншій калюшці, ну десь поруч, я змішаю його з білим. Так, щоб білий вийшов у мене злегка прижовклий. Злегка. Є. От його навіть... Різниця ледь вловима. От ви бачите на камері, що
Тут ледь рожевить воно, тут ледь жовтить, от порівняння з білим. І дивіться, де ми ведемо цей колір. Тільки от в зеніт, вгору, в зеніт нашого неба, ну ближче до зеніту, це не зеніти ще, і от так от у вітрему. Гляньте, у вас повинно бути так мало жовтого, щоб його майже не було видно. Тончайші нюанси переходів. От чули про такого художника Ісаак Левітан? Ну, відомі його картини, там «Вечірній дзвон», «Над вічним покоєм», «Владимирка». От Левітан, він славетний своєю майстерністю, тому що він умів отакими найтоншими нюансами передати будь-яку пору, будь-то похмурий ранок, там, чи сонячний день, чи пізня або рання осінь. Все криється в оцих от мікроскопічних змінах. Інколи ми ці зміни не можемо побачити і зрозуміти логічно. Ну, мається на увазі, он, дивись, там жовтий колір, значить, це похмурий ранок, або там, ну, умовно. Тому що наш мозок зчитується підсвідомо, бо у нас же ж великий емпіричний досвід. Ми ж гуляємо, бачимо оточення, в різні пори дня і року. А підсвідомість працює наша, навіть без усвідомлення того. Так от Левітан знав ці всі фішечки і нам дає класний живопис. Так, друзі, тепер давайте ще я гляну на ваші роботки. Ви мені покажіть, будь ласка. І мені дуже важливо, що зараз правильно ведемо роботу, тому що ці всі кольорні нюанси, вони суперважливі для нашої подальшої діяльності. Да, я бачу, що у всіх, хто зараз показує мені камеру, успішно пройшла ця робота, успішно, да, у всіх. Ольга Полив'яна, Тетяна Чубар, Вікторія Калюшна, Марина Глоба, Ілона, Анна, це всіх, все плюс. Вероніка, у мене не за жовте вийшло, Ярославе, щось мені здається жовте. У вас не так жовте, як у мене. У мене жовте. Зараз давайте глянемо поближче. Я не бачу у вас жовтизни зараз. Ні, все нормально у вас, Ілона. Там трошки повинно жовтити, чуть-чуточку. Все нормально. Дякую. Да. Маша, Єлена Дмитренко, зараз подивимось. Да, все чудово у вас, Сергій, все чудово. Сергій, все нормально. А от Галина, цікаво, Аріна і Ніка Дядюк, все добре. Все добре. Галина, хотів вас питати, скажіть нам на загал, якщо можна. От у вас завжди полотно чимось прокрите, якимось кольором. Зараз я включу ваш екранчик. Що це ви таке з ним робите, цікаво? Це простіше імпроматура. Просто я подумала, що там море, воно буде гарно світитись. Ага, а чим ви прокриваєте цю імприматуру? Це просто охра, а там раніше я пробувала желатином іще, а потім охрою. Оце охра, а ви його на лакові робите? Воно висохло у вас уже чи ні? Я думала, що висохло, а я почала змішувати не дуже. Нічого страшного. Я про імприматури вам скажу трошечки окремо. Взагалі цікаво, так. Тобто, що ви, я дивлюсь, постійно просто на них працюєте. Так, прекрасно. Вертаємось назад до нашу історію кольорову. Так, нюансну, вірніше. Давайте з вами продовжимо з морем тепер працювати. О, клас! З морем. І я думаю, що ми з вами підемо від горизонту. Хоча, в принципі, можемо піти з будь-якої частини від берега, але підемо від горизонту. Для горизонту, перше, витираємо пензлики. Є. Друге, де трошки підчищу, бо тут попався мені не той колір, який мені потрібно був. Для роботи з морем давайте з вами змішаємо такі відтінки. Ультрамарин і трохи білого. Білого треба зробити так, достатньо, щоб додати. Для того, щоб ультрамарин не був дуже темний.
Ну, він не повинен бути і дуже світлий. От щось таке проміжне виходить між, дивіться, темним ультрамарином і чистими білилами. Ось у мене виходить якийсь такий проміжний відтінок. Не скаже, що він і темний, і не скаже, що він і світлий. Ну, приблизно так. У мене сіра палітра, темно-сіра, майже, ну так, на камері він виділяється, а вживу він майже так, ну, ще трошечки був, як сіра палітра. І в цей колір, от тепер ми потренуємося робити змішування на полотні, ну, на палітрі. От в цей колір давайте додамо трошечки голубого, тільки трошечки, ну, от поступово будемо додавати, щоб ваш колір, ну, помінявся в такий, ну, як колір сутінків ніби. От я на нього дивлюсь, і в мене асоціація з такими, знаєте, соковитими сутінками. Ну, от як за вікном буває, у нас горить лампочка, і тому, ну, як правило, вдома у нас таке м'яке світло ми купуємо з такою, ну, з кольорною температурою такою, яка трохи ніби з жовтиночкою. З такою, з м'якиночкою. І тоді за вікном, от коли сутінки опускаються, от пригадайте, ми бачимо прямо такий синій, такий кльовий колір. Ну, це зараз схожий такий вийшов. І ось цим кольором ми почнемо працювати по морю. Ось подивіться, як він виглядає на форматі. Тобто він уже, ви бачите, ми вже використали не один відтінок, але на темних тонах, от зараз море у нас достатньо темне, помилитися важче, ніж на світлому небі. Через те ми змішували на палітрі. Я думаю, що приблизно щось у нас виходить таке у всіх вас. Давайте ми запишемо от ось таким відтіночком десь ось до третини. До третини всього моря. Тобто оце ось ця зона, яка буде заповнена ось цим кольором. Змішуємо три. Два види синіх і білила. Але голубого беремо зовсім трошечки. Голубий – це той, який лівіше знаходиться у вас на палітрах. Тому що голубий колір дуже активний. Він прямо пожирає всі інші відтінки. Тож якщо ви дасте його забагато, то він на себе перетягне ковдру. Через те треба обережно. Деякі кольори отакі є, все поглинаючі, вони в сумішах ведуть себе дуже агресивно, вони прямо поїдають всі інші відтінки. Ось так. Дивіться, яке виходить таке прикольне, ну, насичене достатньо такого відтінку красивого море. До речі, тепер трохи про імприматури. Там от ми говорили вже і не раз з вами, коли робили живопис, ми використовували імприматуру. Ну, як, в якому вигляді? От на троянді точно пам'ятається, тобто все полотно закрили одним і тим же відтінком. Імприматури використовували художники старої школи, там класики такі серйозні, які на цю імприматуру, тобто на якийсь колір, самий перший колірний шар нашаровували вже фарб. І вони дозволяли цій імприматурі працювати. Ну, тобто вона в деякій мірі просвічує через всі наступні фарбові шари. Вона задає загальний колірний тон в картину. Ну, тобто, якщо це тепла імприматура, от я показував, от у Галини була, є тепла імприматура, то вона задасть такий теплий колорит в картину. І навіть буде така трохи в картині, ну, раритетність чи що, от як от ми зараз, якби такими кольорами працювали на жовтому полотні, то у нас був такий ефект, як трошечки такої зістареної роботи, ну, якщо ми б дозволили, звісно, просвічувати імприматурі, вона в цілому так буде трохи жовтити, чуть-чуточку, іноді навіть для ока непомітно, але для підсвідомості помітно. Ось, тому імприматури художники використовують для надання загального кольорного тону. Можна використовувати різні відтінки. Як правило, художники користуються теплими, насиченими, тобто такими яскравими, забарвленими відтінками. От. Це в основному марси,
Ну, от, Галино, це вам таке. От можна не тільки охрою, але Марсами взагалі виходять супер. Дякую, дуже цікава ця тема. Супер-пупер кльові ці імприматури, от Марси. Вони прозорі фарби і використовують прозорі фарби. Тому що кожна олійна фарба має різну ступінь кривкості. Ну, якась фарба добре покриває, от білила, наприклад, а якась фарба прямо розмазується по полотні і не перекриває попередні шари, ковзає ніби так. Я перепрошую, Марс коричневий темний навіть підходить? Можна, так. Да. Марс і всі вони прозорі фарби, і коричневий можна брати. Ну, він же ж відповідно дасть вам більш темніший відтінок. А взагалі Марс помаранчевий дає отаке забарвлення, що ж очі вириває. Імприматури можна робити на лаках, тобто вводити лак в суміш, вони тоді висихають у вас протягом 20 хвилин. Тобто, але треба бути обережним, тому що залишається слід від пензля, ну і у вас він теж там видимий, тобто тут не треба переживати, тобто просто прокривається все полотно, і він висихає, і поверх можна працювати з оліями. Ну, тільки ще бажано, може, в імприматуру, от взяти трійник, є, продається трійник в магазинах художніх, трійник, і ще в нього лаку додати, він тоді висохне швидко, бо сам трійник сохне там день-два, а так ще з лаком його десь в пропорції один до одного розвести, і він схопиться протягом півгодини, не буде розмазуватися. От. І по ньому кльово писати. Тільки треба писати, ну, бажано, хорошими такими жирними фарбами, тобто ще з додаванням олії, бо можуть потріскатись верхні шари, тому що лак почне втягувати в себе олію сильно, а інтенсивно. Ну от, поки балакали, дивіться, вже зробили отой шар, який нас цікавив. Давайте переходити далі. Дивіться, наступну третинку ми додамо менше голубого відтінку, а більше ультрамаринового. І ось розмішаємо їх таким чином, ось, щоб, ну, от фактично голубого відтінку я не беру зараз. От тільки ультрамарин. І, можливо, там десь трошечки попадає голубенький відтінок з попередньої суміші. І користуюсь більшою кількістю білого. Більшою. Тобто за основу беремо темний, цей от ультрамариновий колір, змішуємо з білим, але вже світліша фарба. І ось порівняйте, дивіться, ось нижче, от на полотні зразу демонструю роботу. Дивіться, ця фарба повинна у вас виглядати трохи сірішою за попередню. Тобто гляньте, ультрамарин сам по собі не сіра фарба, але вкупі з попереднім шаром, вкупі, вірніше, ну, поруч з попереднім шаром фарби, він виглядає сіруватіше. Ось цього вам треба зараз добитися. Тобто ультрамарин плюс білила, і, можливо, там трошечки буде попадати цього голубого кольору, можливо. Дивіться, дають вам ось такий відтіночок, тобто у вас під горизонт іде море голубувате, трошечки нижче, більш ультрамаринове, а знизу буде ще один відтінок, який я вам покажу наступним нашим етапом. Отже, зараз ось таким відтіночком, як ви вже зрозуміли, треба замазюкати наступну третинку моря. Гляньте, ось отаку діляночку. О, ось таку. Зараз покійнесенько собі. Гарненько працюємо. Дуже важливо в цій картині це показати всі нюанси колірні. Дуже важливо, бо на них буде зв'язано, тому ми так поступово нашаровуємо, так ґрунтовно змішуємо фарби. І потім ми їх ще будемо з'єднувати між собою, ці два відтінки. Три навіть, бо внизу буде третій. Буде ще третій, дуже цікавий відтіночок, дуже складний. І завжди наводжу приклад цієї історії, вже багато хто з вас чув, але дуже такий показовий приклад. Ну, от приносить на майстер-клас там дівчинка картину, фотографію моря. Там красиве таке море, пронизане сонцем, там берег Криму.
такий от Аюдах видніється, таке все, ну красиве море кримське, знаєте, сонячне. І каже, я хочу написати. Кажу, давайте. І коли ми починаємо внизу, ось тут, що нас сьогодні теж чекає, отут працювати сірими кольорами, дівчинка викрикує, ой, я не хочу таких сірих, таких грязних цвітів в своїй картині. А насправді ці кольори навіть на фотографії були присутні. Але на фотографії, коли там ця панянка дивилася на неї, вона ж приймала всю картину вкупі, а не окремий сірий колір. А уявіть, як ми почали мазати тут сірими мазками. Сірий мазок ще й на білому фоні виглядає дуже так огидненько. Тому вона і запереживала. Це ще раз демонстрація того, що всі мазочки, всі кольорочки ми сприймаємо тільки, ну, вірніше, правильно сприймаємо вкупі з їх оточенням. Ну, тобто, от, вам приклад, цей ультрамарин, який чогось став сірішим, виглядає сірішим, тому що він лежить з більш насиченою по кольору фарбою. Насичена – це та, що зверху, тому що блакитність дала свою насиченість сюди. Поділилася, доповнила ультрамарин, і ось зараз у нас така де наступна смуга. От кольору. А потім ми всі ці смуги ще між собою з'єднаємо кольоровими переходиками, дамо нюансів найтонших сюди в картину і попробуємо ще й не злякатися сірих відтіночків. Так, ну що, от зараз важливо з вами ще раз нагадаю, щоб ніхто не забув, дуже тонко це робити. Тобто фарба, ну, вона не повинна якимось товстим шаром бути, нависати над картиною. Дуже тонко. По поверху нам доведеться працювати ще з цими всіма шарами фарбовими. Я перепрошую, а тонко для того, щоб була прозорість, так? Не прозорість, не зовсім прозорість, а для того, щоб ми могли ефективно змішувати з наступними шарами. Бо якщо ми пастозно покладемо, то наступний шар, він лягатиме, ну як, попередній буде його з'їдати весь час. Тобто, якщо буде грубий мазок такий, товстий, буде важче змішувати нам з вами. І доведеться дуже велику кількість фарби використовувати, щоб досягнути бажаного ефекту. Тому втирання, так по-сухому це називається, дає нам бажаний ефект. Ну, потім в результаті змішування ви все це побачите. Так, ось вже у нас друга смуга готова. Я сподіваюся, що ви не відстаєте. Якщо відстаєте, то покваптеся, бо я не кваплюся. Наш третій колір буде дуже цікавим. Дивіться, от в ту зону, де ми готували щойно оцей розбілений ультрамарин, додаємо ще білил, ще трошечки світліше робимо його. І увага, трошки коричневого. Дивіться, скільки беру коричневого. Ну, теж як мурашку, таку невеличку. Коричневий робить нам бруднюлечки. Він нейтралізує сині відтінки. Практично це контрастний колір. Ну, коричневий за своєю природою – це жовтий, у якого забрали світлість. Тобто в веселці ви ж не бачите коричневого, а веселка демонструє весь спектр кольорів. Так от якщо з веселки взяти жовтий колір, його прикрутити йому світлість, ви отримаєте коричневий. От така історія. І коричневий і синій, насправді, жовтий і синій, насправді протилежні кольори, якщо ми говоримо про спектр. І вони в сумі дають сірий відтінок. Ну, тобто в змішуванні. Ось ви бачите, це вам демонстрація. Ну, якщо ви домішаєте жовтий, він дасть вам зеленкавість, бо це світлий відтінок, ну, і він не обов'язково належить до спектральних жовтих. Він може бути трошки там ближче до червоних або ближче до зелених відтінків. Тобто це так само, як і голуба і синя фарба, власне. Тому що фарбу ми маємо тільки ту, яку зробив виробник. Отже, дивіться, ультрамарин плюс невелика кількість коричневого дає нам така, ну, трохи така сірувата. Фарба все одно ще у нас синить, але вже зовсім сіра стала. Ось для порівняння, дивіться, третій шар вкладаю, вона буде ще сірішою. О. Тобто у вас ультрамарин уже виглядав сірішим, сірішою фарбою, а з коричневою
ну, взагалі, сіряк. От, от ця фарба. Ось ви можете порівняти. Раз, два, три відтінки. І зверніть увагу, що переходи між ними такі дуже благенькі. І світлість зростає. Тобто нижня фарба буде, оця сіра, ще навіть трошки світліша, ну, від попередніх відтінків. Ну, ні в якому разі не темніша. Може бути такої світлості, от, але не темніша. Ось вона практично сірою стала, ну, але все одно з голубизною. Така холодний сірий відтінок. Дуже це важливо. От, дивіться, ось така історія. Ну, а тепер ось цією, як ви вже здогадуєтесь, що треба зробити з цією сірою, сіруватою, так будемо казати, фарбою, це прокрити нижню частину формату. Дивіться. Ой, темнить, мало взяв білил. Бачите, мазок мій темнить, значить білилка використовуюсь. Ну і знову ще про білила. Там, з деякими теоріями білила шкодять картині, тобто їх треба, ну як шкодять в плані візуального сприйняття. Тобто краще писати роботу без білил, особливо спочатку, там, а тільки в кінці їх там десь трохи додати. Не завжди це можливо. Тобто це можливо на класичних натюрмортах, де писали от через імприматуру без білил, і далі просто згущали тінь, і в якихось місцях робили світлі акценти білилами. Якщо це стосується таких морських картин, які залиті світлом, білила присутні всюди. Просто все питання в їх кількості. Ось як ми зараз з вами їх додаємо, ну, доволі щедро, ось, але тонко. Дуже важливо, щоб вони не були у нас, щоб не лежали вони у нас такою от горою. Тому втираємо і далі будемо працювати з цими всіма відтіночками, переходиками. Зробимо красивий. Наступні наші кроки будуть. Дивіться, я трохи забіжу наперед. Ми розподілимо фарбу, трошечки ще домішаємо деяких відтіночків красивеньких сюди, попрацюємо з морем. Щоб у нас вже була красива гладь. А потім попрацюємо над хмаринками, зобразимо хвилю в нашому морі. І не одну. А потім вставимо камінчики, вітрильник, і буде все класно. Ну, ось така історія про наше море. От, внизу така сіренька фарбочка, не лягає. О. Ще трошечки, і будемо дивитися, як у вас виходить. Цікаво, щоб у нас все полотно зараз через буквально там 4 хвилини вже було прокрито фарбою. О. Отак. Не поспішаю, тому я думаю, що ви повинні встигати. А якщо ви не встигаєте, то поспішіть. Іноді картини, які зроблені на скору руку, вони виявляються дуже, дуже гарними, такими красивими, тому що ми не встигаємо заморочитися там над всілякими непотрібними деталями або другорядними речами. Ось чим це цікаво. Робота на швидкоруч. Ось, тому... Іноді дає свої дуже гарні плоди. Так, ну ось така історія, ще трошки дотираю. І будемо робити переходики, дещо красивеньке з вами поробимо. О, готово. Є. Все. Ну, у мене трошечки нижня третинка вийшла вищою. Бачите, не зовсім на третинку я попав. От, але в мене буде, це мілина у нас, де біля берегу. У мене мілина буде трохи більша, можливо, Азовське море. У когось буде Чорне море, у когось там Середземноморське, можливо, у когось Тихий океан. Давайте подивимося. Як у вас це виходить?
Давайте глянемо. О, так, зараз. Лена і Маша Дмитренки. Класно, супер. Уже пісочок видно, мілина вже так дуже гарно. Супер, нема питань. Вероніка і Аріна. Молодці, дуже гарно, дуже. Нема питань. Ого, та таки щось навчилися ми з вами. Сергію, все правильно, гарне буде море. Так, це Галина Вирішується. Ті картини вже вас не видно. Так, все чудово. Можливо, бо цю середню смугу я би трошечки не розширив, але ви це попрацюєте в процесі зараз, ви попрацюєте над нею. Але може там таке бути, не питання, то не буду нав'язувати. Будуть різні смуги у вас. Так, Марина Глоба, все чудово у вас іде, тонкі переходи. Так, пані Тетяна. Все класно, да, Тетяна, все чітко у вас буде. Ілона, причудово, да, теж у вас таке гарне тепле море буде. Так, ідемо далі. Ольга Полиняна, так, все добре, класно, дуже гарний такий якийсь колір неба, що так камера показує, але так все дуже добре у вас. Так, ще, ага, Калюжна Вікторія. Так, Вікторія, все по плану у нас з вами, все чудово. Так, і хто ще? Ага, ось, всі, мабуть, да, всі показали, всі прокоментували. Супер, супер. Та можна вже навіть і не дивитись на ваші роботи. Так, давайте я включу вам зараз картинку. І через півтори годинки зустрічаємось, перевіряємо. А я пішов повечеряю. Ну, жартую, звісно. Зараз будемо продовжувати. Так, давайте з вами зараз займемося морем. Як я вам обіцяв, трошечки ще з ним попрацюємо, ще трошечки. А ні, давайте взагалі відпочинемо від моря і попрацюємо з небом. О, а то море, а потім вернемось до моря. Бо, можливо, художнику трошечки перестрибувати з одного місця на інше і не застрягати ніде. Це так ми будемо себе дисциплінуватися. Отже, пензлик давайте очистимо. А тепер завдання, особливо тим, хто зробив чітку лінію горизонту. Ну, чітку – це мається на увазі рівно як струна, як ніби під лінійку. Мається на увазі дуже виражену таку, дуже контрастну, як іще це сказати. Зараз сухим пензликом треба трошечки розтушувати це місце. Тобто лінія горизонту завжди горизонтальна у нас, але вона трохи м'яка така. Якщо ви будете уважні наступного разу, коли поїдете на море, ви навіть в найпогоджішу погоду не побачите чіткої лінії там. Вона завжди буде хоч трошечки в такою димкою оповита. Ну, ясно, що море ж воно випаровується там і створює таку легку таку туманність таку над горизонтом. Навіть в самий погожий день там немає такої, такого бордюра немає, як розділяє його на дві. З небом на дві стихії чітко. Тобто десь ледь помітне таке злиття відбувається. От дивіться, як я пом'якшив лінію горизонту. Там у декого з вас там така вона прямо сильно контрастний такий перехід. М'якший перехід. М'якусінький. Ну не дуже й розмивайте. Тобто туману не повинно зараз у вас там вийти десь на горизонті. Тобто просто така невеличка тушовочка. Сухим пензлем. Пробіглися по всьому горизонту, подивились, а, що він горизонтальний, нікуди не завалюється, ну ні в кого цієї проблеми не було. О, є. Тепер готов. А тепер я вам хочу дещо продемонструвати. А спочатку почекайте, не робіть. Я вам хочу показати дещо. Бо зараз ми перейдемо на роботу з хмаринками. І почнемо ми з верхніх оцих хмаринок. Ну, тобто ми, оце вже у нас колір хмар, а ми поставимо прорізі неба. І ми почали з хмар, тому що у нас неба, ну хмар більше на небі, ніж самих голубих острівців цих. Тому я вас закликаю не зробити багато цих острівців. Зараз я хочу вам показати сам принцип. Дивіться,
Зараз я скажу, яким кольором. Ми будемо з вами просто, ну, ніби втирати ці проміжки між хмаринками ніби. Ну, нібито вирізати ці хмаринки. Я маю на увазі вирізати дірки в оцій білій пелені. Я скажу зараз, яким кольором, але спочатку подивіться, про що йде мова. Дуже важливо робити горизонтальні рухи. Ось такі. Дуже важливо робити форми ось такими протяжними. І найважливіший момент, оці прорізі будуть вгорі більш інтенсивні в кольорі, тобто прямо будуть світитися таким голубим, а нижче вони будуть світлішими, тобто я просто буду напівсухим пензликом, гляньте, отакі от прорізі робити. Гляньте, держу пензлик, ось лезо його, горизонтально до лінії горизонту, і погляньте, отакими плавними рухами ніби прорізаю хмаринки. Зараз я вам увімкну репродукцію, і я вас попрошу, ви, ну, як вправі зробити ваш рисунок неба. Подивіться, як це зробив художник. І можете взяти його ідеї, можете своїх додати, але обов'язково горизонтальні рухи, вгорі ці прорізі будуть більш синіші, внизу світліші, і обов'язково різних розмірів, тобто не повторіть три однакових полоски, як на пішохідному переході. А тепер колір. Беремо з вами чисто ось оцей голубий відтінок, тобто який лежить лівіше. Просто голубий на пензлик взяли, і ним можна робити ось такі штукенції. Я зараз ще раз вам продемонструю. Тобто ось тут я вже прорізав. Дивіться, я хочу зробити трошки більшою. Гляньте, які в мене виходять тут. Отакі от хмариночки якісь стирчать. Десь буде окремо знаходитися. Ну така от, як сказати, така прогалина в небі. Ну такою якоюсь пливе. Таким от отвором. Десь ще менша. Десь трошечки, отут буде поетичніше, такі крупніші, цілі острови з голубого. Але, ще раз нагадаю, що ми не повинні зробити їх багато. Бо у нас більше білих хмар. Отже, включаю зараз картинку і даю вам цілих, давайте 4 хвилини, ну давайте 5, кругла така цифра гарна, щоб ви попрацювали з цим. Зараз секундочку. О. Отже, 5 хвилин самостійної творчості без мого гудіння над вашими вухами. Я теж зараз попрацюю і потім включаємось, показуємо, як ми там нарізали. А скажіть, будь ласка, у вас художня студія? Так. А у вас індивідуальні заняття є?
Так, ну що, друзі, як там у вас справи з цими хмариночками? У вас ще є цілих 2 хвилини, давайте так, щоб їх там навести з ними, дати їм раду. І тоді ви мені покажете, як у вас це вийшло, ми з вами обговоримо всі ці історії. Ось я зараз собі ще трошечки додам. Ще трошечки додам цих прорізів. І от тут можна взагалі захопитися цією роботою надовго. Зверніть увагу на розміщення. Як розміщуються ці розриви між хмаринками на нашій репродукції, яку ми взяли за основу. Вони неправильної форми. Ну, мається на увазі, немає якоїсь чіткої геометрії, вони не схожі на чисто прямокутники чи на трикутники. Іноді в хмарах можна вгадати там ведмедика чи крокодильчика. Ну, не впевнений, що для нашої картини зараз там треба крокодильчик чи ведмедик. Тому краще їх зробити, чим більш вони будуть такими неправильними, абстрактними, однак всі витягнуті в горизонтальній площині, тим краще буде сприйматися наша робота. От я зробив свій індивідуальний малюнок хмар, я зараз вам його продемонструю, тобто зараз вимкнеться репродукція. От у мене така вийшла історія про хмаринки, я ще раз вам покажу, бачите, вони неоднорідні, вони не однакові в розмірах, тобто у нас найбільша хмариночка, десь от іде група з великих теж таких от штук. І далі йде іще менші, такі тонші. До речі, під горизонтик, я цього, мабуть, не сказав вам, але ну, я маю надію, що ви, можливо, це прочитали, що під горизонтик хмаринки стають, ну, ці прорізі стають дещо вужчими. Ну, тобто, якщо велика у нас йде вгорі, то внизу краще зробити вужчою. Ну, розумію, що всю інформацію все одно не запам'ятаєш. І дуже цікаво тепер побачити, як виходить у вас? Як вийшло у вас ці з хмариночками ця історія? Ану. Так, Сергій. Ух ти! Я дивіться, зараз всім показую. Думаю, що ви бачите, переключаю екранчики. Ви так гарно справились, прямо пливуть. Так, Марина дуже акуратно попрацювала, прямо видно. Ну, з вашою акуратністю вам притаманно. Все чудово. Слухайте, Галино, і у вас такі хмаринки пливуть, міняться, бушують прямо гарно. Так, молодці дівчата, Аліна і Ніка, просто супер. Дуже гарно. Так, це Аліна наша наймолодша учасниця. І разом з Марінькою. Ось Марінька зараз свою покаже. Да? Так, дивимось. О, Марія і Олена, дуже гарні речі у вас виходять. Супер, отак і залишаємо. Так, Вікторія. Я дуже радий, що у вас такі виходять штуки. Ух ти, Вікторія, у вас незвичайно, у вас і поправити та не хочеться, але може ото верхню смугу синю, може трошечки, да-да-да, може трошечки десь розірвати таку рівну лінію внизу десь розірвати. Так, якусь таку галочку поставити трошечки невеличку, щоб вона не такою ковбасою була. Ну, я маю на увазі не такою рівною внизу. Але ваш стиль мені дуже подобається. Такий він, як у Матіса. І художники Матіс. Так, Ілона. Ілона, дуже ніжно над небом ви попрацювали. Прямо, знаєте, так, ну, пасмурний день розпогоджується от на вашій картині. Я це... Може більше намалювати, що достатньо? Я б не робив. У вас вийшла своя історія, така розпогодження називається. Ольга, бачу, можливо, трошки менших таких розривчиків. Зараз у вас один великий вгорі, один великий справа. І може ще трошечки мініатюрних десь, ну, всередині хмаринки, я б так трохи поставив. У вас там є там полосочка одна справа? А, все, бачу, то ближче. Пишіть в камері. Все, тепер побачив, да, так краще, так і показуйте вашу роботу. Все є у вас, все, нічого, беру свої слова назад. Нормально. Так, і зараз подивимось у Ганни. Так, Ганно, чудово, теж дуже ніжна. Катерина Білокур'я, така у нас народний художник.
Отакі у вас вийшли хмари. Так що все добре. Пані Тетяно, дуже класно, дуже свіжо. Під небом Греції або Італії, щось таке. І такий свіжий бриз, знаєте, дихає робота, свіжість. Прекрасно, слухайте. Ну, я думаю, особливо для наймолодших учасниць нашої сьогоднішнього майстер-класу було дуже цікавим те, що ми хмаринки писали не білим, а навпаки синім. Ну, тобто ми ніби вирізали отвори. Тобто у художників є різні підходи, а це один із них. Ну, все, тоді переходимо до моря назад. Вертаємося, щоб з ним ретельніше трошечки попрацювати. Перше, що ми з вами зробимо, це знову витримо пензлик, ганчірочки. О. Є. І тепер нам треба зробити трошечки м'якший перехід. Дивіться, між всіма цими градаціями нам потрібно їх просто розтушувати. Дивіться як. Трошечки, так само, як ми втирали фарбу, тільки вже сухим пензлем, без фарби. Дивіться, рухаю трохи по діагоналі, гляньте. Тобто не горизонтально вже, а по діагоналі. Таким чином пензлик мій сплавляє два цих фарбових поля. Гляньте, діагонально прибирає все. І утворюється м'який перехід. Від такого синюватого, голубуватого, ультрамаринового до чисто ультрамаринового відтінку. Ось таким чином, гляньте, рухаємо пензликом. І утворюється м'який перехід. Ну, як ви ж здогадалися, і в нижній частині треба зробити те ж саме. Ось. Якщо одного так один раз пройшлися недостатньо, тобто все одно видимий грубий перехід, повторіть процедуру, поміняйте напрямок, нахил діагональний поміняйте там в одну, в іншу сторону. Нахил, в принципі, не важливий, важливо тільки те, що у вас будуть такі плавні переходи. Як ви помічаєте, дивіться, як по морю, які у нас найтонші, ну прямо... Прямо вже хочеться зайти в нього, тут така от така смілина вже у нас навіть там далі пішло на глибину. Але я думаю, що тут ще поставити хлопчика, знаєте, або дівчинку таку от з якоюсь там з надувним кругом, кинути від них тіні. І це вже була б чудова сучасна робота без зайвих деталей. От у мене таке враження, прямо, ну прямо хочеться це зробити. Ну, я вам обіцяв хвилі, яхту. Тому будемо робити хвилі і яхту. От. Але оці переходики, оці тонкі нюанси, вони вже здатні переказати ну, багато речей. Іноді художник, от, як у Левітана, у нього все так просто, от дивишся на роботи, простота неймовірна. А попробуй цей простий колір змішати. От візьми на палітрі і змішай його, і ще виклади їх один поруч з одним, так, щоб ви відчували прямо сіном пахне з картини, уявляєте, оцим вогким, от, трохи з підпрілістю такою, або сутінки, цвіркуни свірчать, розумієте, сюрчать. От настільки він міг, оці, от, а це все за рахунок оцих тонких відтінків, ну дуже чутлива була людина до кольорових оцих всіх речей. Тому художники сучасності трохи зловживають кольором і ну, дають його дуже багато і все, де не попадя. Ну, вони так дивишся на картину, так вау, а після цього вау більше нічого немає. Ну, от вау так виривається із, взагалі із нашого контексту кольорового, життєвого. Ми ходимо там, різні відтінки бувають, в кімнатах у нас спокійні, а тут йдемо, картина така вау. А після вау наступає, ну, нічого. Ну, просто вау і все, це називається вау-ефект. Тому тонкі переходи. Ага, ну і давайте ж далі тоді, раз ми такі розумні. Зараз я вам хочу ну, показати дуже такий особливий відтіночок змішування. Дивіться. Беремо трохи голубого. От трохи це от стільки, знову таки, як дві мурашки. Ну не більше, ніж дві мурашки. І білого змішуємо в таку... Ну, таку голубінь, таку, якої світлості, ну, достатньо, давайте так скажімо, достатньо, ну, світлу, достатньо світлу голубінь. О. От голубий плюс білила, може ще трошечки додаємо голубого поступово, щоб у нас голубий колір
який у нас вийшов. О, як перевірити, чи правильно ми підібрали світлість? Дивіться, це голубизна повинна бути, ну, злитися одесь серединною частиною нашого моря. Дивіться, якщо я мазну, гляньте, мазнув, кляпочку поставив, дивіться, точно така світлість, як і ультрамарин, тільки інший відтіночок трохи. Ось, якщо у вас отака історія, я продемонструю, бо зараз будуть же ж такі історії у нас. Дивіться, якщо у вас отакий мазок, ви бачите, що він явно світліший від картини. От можете прямо на картині перевірити. Бо на палітрі ми мішаємо одне, як тільки на картину, зразу все інакше. Такого бути не повинно. Значить, треба темнити. Ось ще раз демонструю. Дивіться, правильний відтіночок дасть вам, він майже зільється з картиною. Може бути навпаки, дуже темний відтінок. Тобто, якщо я не домішав білил, і ось, наприклад, кладу фарбочку, дивіться, бачите, темний. Це теж не годиться. Тобто нам потрібен такий відтіночок, який буде, ну, зливатися. От примружили очі, і воно злилося з вашим морем десь от в центральній частині. Тому я даю вам цілу хвилину для того, щоб ви могли помішати фарби у себе на палітрі. Це, власне, голубий, ось цей колір всередині, який знаходиться, і білила. До такої ступені, щоб коли ви покладете фарбовий мазочок десь в центр, щоб він злився з вашою ультрамариновістю по світлості. От. Ну, а тепер ще нам треба один кольорочок підмішати. Дивіться уважно. От зовсім маленький такий, так от навіть менше, навіть ось сильно. Таку малесеньку букашечку світло-жовту. Букашечку. Якщо ви туди дасте більше, ніж букашечку, він у вас почне сильно зеленити і все пропаде. Тому от краще менше зараз візьміть, ніж більше цього жовтого. І от тут його замішайте, і ви побачите, що цей відтінок стане ледь-ледь таким зеленкуватим, такий навіть бірюзовістю попахуватиме такою невеликою. Така от бірюзовість з'явиться, така легенька-легенька бірюзовість, така, така от ледь-ледь вловима. Тобто, от наскільки ми зараз тонко намагаємося оці всі нюанси вловити. Це така складна робота, саме нюанси. А так, в основному, вона не дуже складна, що там лінія горизонту, море і небо. Причому небо, яке ви бомбезно зробили, з переходами. Не білим, до речі. А вже воно виглядає як біле, правда? Ну, тобто ви ж чітко бачите ваші хмарки. А якщо ви візьмете зараз от А4 папір або серветку там на кухні прикладете, в мене є чисто демонстрація. Дивіться. Опа! Отак от дивіться. Ви бачите, що небо ми не білим зробили, а виглядає як біле. Це круто. Ну, давайте оцим ось кольором, отаким от злегка бірюзовим, чи яким ми його назовемо там. Дивіться, як попрацюємо. По морю, так як ви робили хмаринки, пам'ятаєте ці прошкрябунічки? Оці от дірочки. По морю в довільному порядку поставимо так от горизонтальні такі, ну, лінії. Дивіться, такі от натирочки такі зробимо. Ну, тобто я набираю фарбу на одну зі сторін пензлика, і ось цією злегка бірюзовістю я от просто, ну, не важливо, я роблю такі горизонтальні, тільки домовляємо, що вони будуть горизонтальні. Ось такі, ну, ніби, не треба ні в якому разі зараз старатись якісь хвильки зробити. Ну, я вас просто прошу про це. Це буде просто додатковий колір, але який буде лягати, ну, такою, ну, як сказати, рябістю. А по цьому морі, знизу, зверху? Да, працюємо по всій картині. Так, по всій. От, але буде ж трошечки десь деінде буде просвічуватися цей ультрамариновість. Деінде. А так, в цілому працюємо по всій роботі і десь дозволяємо, ну, не повністю зашаркуємо її цим кольором. Тобто злегка появиться така рябість в картині. Будь ласка, не думайте про хвилі, можете думати про те, як ви сидите на шезлонгу, вам принесли мохіто, кому алкогольний, кому безалкогольний, або сік з льодом там, чи фрапе.
І ось ви сидите, хвильки накочуються, розпогодилися, зараз будете купатися. Ось про це думаєте. Тобто, так от ряблю, ви бачите, не важно, зараз хвильки не важливі. Це просто додатковий колір, ще вам кажу раз. Це не хвильки, хоча вони, можливо, будуть на підсвідомості десь асоціюватися з хвильками, ну, з якоюсь рябістю. Однак це просто додатковий відтінок, який ускладнює нашу роботу. Камера не може зараз цього передати. От на камері ви цього не бачите, на жаль. Але я бачу, що я вловлюю ці тончайші нюанси. Я думаю, що у вас це теж виходить. От як видозмінюється ваша картина, як вона поступово набирає обертів. А вона таки набирає обертів. О, дивіться. Все це робимо способом втирання, будь ласка, ніякого там не треба грузити фарби. Ось тут внизу буде воно світлішати, це все діло у нас. Ні в якому разі нічого не грузимо, там ніяких там кусків, щоб не звисало там фарба. Оце все втирання. Тобто насправді можна було б попробувати і на палітрі такий складний відтінок. От вони ж зараз нашаровуються у вас тут один на один цей колір і дають все складніший і складніший відтінок. Насправді можна було б попробувати на палітрі таке змішати. Ну та попробуйте. То синє буде, то біле, то коричневе, то зелене якесь. А отак от методично працюючи, пошарово. Це нам дозволяє тримати картину завжди в колії, ну і дивитися на неї, якби споглядати. О. Ну, трошечки попрацювавши так, давайте тепер з вами покажемо хвильку нашу. Дивіться, хвилька. От її потрібно зараз правильно розмістити. Для цього ми візьмемо жовтий колір. От я так поваляю в ньому пензлик, темний жовтий, охру. І поваляю пензлик так бадьоро, бачите, щоб він отак був з двох бочків у фарбі. Правильно розмістити хвильку. Це не просто, але і не дуже складно. Дивіться, ось у мене площина моря. Я знаходжу серединку геометрично, по вертикалі в морі, ось тут. І трошечки вгору піднімаю, ставлю цяточку охрою. Тобто не в самій серединці, а чуточку на 5 мм. Вгору. Раз цяточка. Дуже важливо, щоб не в центрі. А тепер через оцю цяточку я проведу діагональ. Дивіться, наскільки ця діагональ у мене буде діагональною. Ну, я маю на увазі про сам нахил цієї лінії. Отакий відріз. Візьміть і проведіть. Охрою, оцим темним жовтим кольором. Я вас прошу не робити сильний нахил. Отакий не потрібно. Ну, може трошечки горизонтальніше краще хай буде, але все-таки нахил повинен бути благенький. Ну, може там 5-10 градусів. Ну і тепер, продовжуючи використовувати ось цей темний жовтий колір таким же чином, тобто отак просто валяючи в ньому пензлика, не витираючи його в ганчірку, от отак набираю фарбу. Ми трошечки ввітремо його в нашу хвильку, оцей жовтий такий колір. І будемо втирати, дивіться, від лінії вгору. І почнемо з серединки. Ну, звичайно, нам треба цю хвильку зробити невисокою. Бо якщо ми зробимо 9-й вал, нам ніхто не повірить, бо небо погоже. Дивіться, я отак акуратненько втираю, гляньте, і найвища хвилька у мене виходить всередині. Ось дивіться, я не піклуюся про те, щоб лінія була рівною. А вона там трохи гнеться. Ну, ви бачите, отаким, такою невеличкою хвилькою йде. І хвилька сама невисока, але її найвища частина буде ось в центральній частині нашого формату. А далі, гляньте, не додаю вже жовтого, а тим, що залишилось на пензлику, його втираю по краям. А в правий край взагалі не буду додавати багато, ось він отут так раз таким горбочком і закінчиться. Це раз горбочком і закінчився. Тобто у вас виходить така якась зміюка прикольна така. Не знаю, так щось
пливе по морю. Поки що це на хвильку там, може, не дуже схоже, але буде. Ось головне не зробити товстою, ковбасою її, і такою плавненькою. Якщо там нерівний край верхній, хай буде нерівний цей край. Навпаки, чим він буде нерівніше, тим краще. А тепер слухайте уважно. Оцим пензликом, не витираючи його, тобто там уже там трохи жовтого є, я візьму голубий колір. Отак поваляю трохи десь в білому, щоб вийшов ось такий темний, дивіться, такий темний голубий. Ну, от голубий колір, ну, десь в білому, в білій калюжі повалять, щоб виходив такий темний голубий. Цей темний голубий колір, ось тут з краю хвильки покажу, я продовжу втирати, дивіться, в хвилечку, але акуратно, ось такими ретушними рухами, так як ви це робили на хмаринках. Ось втираю, втираю. І гляньте, розтушовую його майже повністю з жовтим, оцим жовтуватим відтіночком. Гляньте, от почав втирати, раз і розтушував. Дивіться, який вийшов перехід у мене. Від бірюзового такого голубого, раз і зник, він розчинився. А можна таким бірюзовим кольором попрацювати, ну, аж от до краю. І зверніть увагу на те, що хвилечка наша не є однаковою по ширині. Як ви бачите, вона тут от наростає ближче до центру і ближче до краю спадає. Таке саме зробимо і в іншій частині. Тобто цим голубим кольором, можливо, він уже є у вас на пензлику. Ось так от ви помажете. І у вас вийде така прикольна веселка. Така. Тут буде жовта, по краях бірюзова. А тепер нам потрібно витерти пензлик. Витерти. І дивіться, що зробимо. Візьмемо знову цей темний голубий відтінок, тільки вже чистим пензликом, висушеним в ганчірочку, ось такий голубий. І під саму хвильку, під жовтий відтінок, дивіться, під жовтий, трошечки вітремо голубизни, тільки тонко, будь ласка. Отак, трошечки. Дуже тонко, краще зробити тонше, ніж товще. Я зараз все прокоментую, що це ми з вами зробили. Подивіться, як зразу починає світитися, ну, сама ця жовтизна. І ледь-ледь розтушували з жовтим. Дивіться, пам'ятаєте, як ми горизонтик розтушовували? Ледь-ледь розтушували. Так акуратненько все, на чуть-чуть. Ось вам і відповідь на те, чому нам треба брати тут фарби небагато було для нашого підмальовка. До перших фарбових шарів, бо якби воно жирно лежало, то нам би такі тонкі маніпуляції, ну, не вийшло б зробити. Я маю на увазі тонкі кольорові суміші підібрати. Ось у мене вийшла підоснова для моєї хвилечки. У когось вона з вас буде трошечки вищою, у когось трошечки меншою. Хтось полюбляє в 2 балика в штормі сидіти, знаєте, щоб хтось полюбляє в 1 бал. Ось, ну, тут уже кому якийсь смак. Ну, звичайно, що не треба там метрових тих хвиль і міліметрових теж. Це у нас з вами основа для хвильки на просвіт, яка йде. Тобто десь вгорі, яке є джерело світла, можливо, сонечко пробивається через хмарки. Сонячні промені, проходячи через воду, забарвлюють її в такий жовтуватий, зеленкуватий відтінок. Такий ось. А він ще стає більш бутилочним, таким більш бірюзовим. По краях, тому що ми вже дивимося на ці місця під кутом, але сама найбільша інтенсивна жовтизна у нас ось по центру виходить. А ця бірюзова смуга під жовтою плямою – це не що інше, як тінь від самої хвильки. Це основа для нашої подальшої роботи. А тепер покажіть, будь ласка, як ваші основи вийшли.
Ого, ану, Лена і Маша, Дмитренки, круто. О, Марійка, штормить море потроху. Добре. Лена, все гарно, все підходить. Так, Галина. Пані Галина, да, дуже цікаво. Так, може її не так сильно гнути? Ну, хай буде. Не може бути така історія, вона нерівномірна. Бо та ковбаска жовтенька, вона... Ну, як накочується такою єдиною хвилею, може, вона не так сильно вигинається дугою. Але вже, бо і по тим картинам, які ви мені присилали, то у вас була така трошечки проблемка, що сильно ви там гнули ті хвилі. Але вже набагато краще. Так, Сергій, молодець. Все нормально. Так. А ну, хто ще у нас покаже, що... Ага, ось Марина. Марино, трошечки внизу, де синя смуга під хвилею, трошечки розташуйте. Так, да, отам вона дуже насищена, ну така темна, світлішу трохи зробити. Так, пані Тетяна, о, Тетяна, хороший, ну такий, на 2 бали, що у вас, ну мається на увазі на 2 бали по Ріхтера шкалі. Добре, не по оцінках. Так, так все добре. Ріхтера чи ні? Що все таке, хотів поумнічити. Зморозив дурницю знову. Аріна і Ніка, молодці, супер, все добре. Так, Віка Калюжна, прекрасно. Може трошечки все-таки, дивіться, трошки розтушуйте інтенсивніше перехід від верхньої смуги, ну в морі, по морю самому. Верхня темна смуга, да-да-да, йде перехід, а між світло йде у вас, треба трошки тушанути. Отам зліва від хвильки, над хвилькою. Зліва від хвилі. Бачите, хвиля йде у вас і перехід там. Ні-ні, це горизонт. Нижче. Я зараз вам покажу на своїй роботі. Віка, я зараз вам покажу, бо буде зрозуміло. Ілона. Да, ну от хвилька може бути так, може бути так. Нормально. Іде нормально, тобто трошечки ви сильно її, ну, діагонально зробили, але нічого страшного в цьому немає. Бірюзові краї цієї хвильки виведуть аж за формат. Бірюзовий край треба вивести аж за форму. Так, да, ось туди ж виходить. Так, да. Тільки я зараз покажу, як, не поспішайте. Так, Анна. Да, Анна, все нормально для вас. Ну, хвиля може трохи правильної форми, прям така дуга ідеальна. Може і там трошечки якось, ну, знаєте, якісь такі хвилястості додати. Ось така вже дуже правильна хвиля. В природі рідко так буває. Так, все супер, молодці. Зараз деякі коментарі на свої. Ага, ще хтось показує зараз. Так, ага, Ольга Полив'яна. Ну, зараз глянемо. Да, Ольга, все нормально, все добре. Все супер. Та, да, і небо хороше, і море хороше. Цікаво такий підхід у вас. Все нормально. Так, дивимось, друзі. Дивіться, що важливо в роботі нашій. Перше, Віка, вам отут треба, Калюжна Вікторія, вам треба ось отут перехід, у вас йде синя смуга і далі ультрамаринова, і тут чіткий бордюр між ними. От його треба трошечки ще розташувати. Можете пальчиком, можете пензликом, щоб над хвилею не було бордюру. Далі, хвилька, оця бірюзовість повинна вийти у вас за формат, але дивіться, вона лежить на одній осі. Ну, тобто, якщо візьму пензлик, дивіться, він отак, хвилька от, лежить на осі. І вона не хилиться такою синусоїдою. Ну, тобто трошечки зверху така є горбочок такий, а низ майже рівний. Тобто не хиліть її прямо такою синусоїдою, не потрібно. Ось вона така, майже рівненька. Ну, стосовно діагональності, ось там сильно вона задіагоналена, але це не є проблемою. Просто інші хвильки будете уважно робити. Я покажу вам, як. Треба буде дуже уважно підійти до положення інших хвиль. Тобто зараз нічого не переробляйте, так все нормально. Ми там доставимо деталі, буде все. А тепер про інші хвильки. У нас на картині є ледь помітні іншого відтіночку. Ну, ледь помітні вже другорядні хвильки, які ще, от хвиля, яка накочується на берег, а ця у нас накочується, вона ніби виростає з води, а інші ще тільки збираються виростати. Так от, подивіться, який у вас вийшов ось бірюзовий колір, от оцей, зліва і справа. Ось таким кольорочком, я вам нагадаю, ми брали для цього ось темний синій відтінок, голубий, вірніше, а на пензлику вже у вас був жовтий. Ну, спеціально жовтого не треба вводити. Ось цим бірюзовим відтіночком, дивіться,
пару таких от, ну як сказати, намьоточок під наступні хвильки, але тепер увага всім, особливо у тих, у кого хвилі більше нахилені по діагоналі. Де б це показати? Ага, на зворотній стороні палітри. Дивіться, спочатку подивіться, потім, ні, зараз, секундочку. Спочатку подивіться демонстрацію, а потім зробимо. Так, дивіться. Палітра – це демонстраційний екран у мене буде, щоб всім було видно. Значить, оце у вас горизонт, наприклад, тут горизонт. От горизонт білим намазан. Є. А оце у вас хвиля так, раптом вона пішла отак от круто вниз. У когось більш круто, у когось менш круто. Наступні хвильки, вони повинні, ну, розгортатися по ось таким напрямним, дивіться. А останні будуть горизонтальні. Ну, ніби віяло, веєр такий от розкривається. Дуже це важлива інформація. Бо якщо у вас всі хвилі будуть отакими ребрами діагональними, то у вас буде не море, а зебра якась. Тому ще раз показую, дивіться, хвилі, вони повинні випрямлятися, ніби вирівнюються під горизонтик. Бачите, стають більш горизонтальними. Більше того, відстані між ними скорочуються. Дивіться, ще раз демонстрація. Ну, спочатку подивіться, потратьте на це там, 3 хвилиночки, але вона допоможе вам, ця демонстрація, зробити кльове море. Оце наша нижня хвилька. Дивіться, наступна хвилька буде на якійсь відстані і більш горизонтальніше. І обов'язково меншого розміру, обов'язково. Наступна хвилька буде ще меншого розміру, і дивіться, ближчою до попередньої. Ну, якась там намьоточка під хвильку. І дальні взагалі будуть мацюпусінькі, і майже горизонтальні, і ще ближче до попередньої. Таким чином у вас буде створюватись лінійна перспектива. Так, а ну дивимось, як я це буду робити, і собі таке можете робити. Хвильки ніколи не робимо однаковими. Дивіться, оце ось пішла друга, як сказати, ешелон хвиль, але будьте уважні, вони не суцільні. Бачите, вони розриваються там трохи. Я перепрошую, це просто голубий колір, правильно? Так, голубий колір просто. Але там, якщо на пензлику трохи жовтого залишилось від попередньої роботи, то це на плюс. Але якщо немає, спеціально жовтий не мішайте туди, щоб не жовтили ті хвилі дальні. От. І дальні хвильки ледь взагалі їх не видно, ну практично не видно. Їх взагалі там от якісь, може, і рисочки є, але практично їх не видно. О. Тобто це море тільки ще збирається накочуватись, воно там поступово, ті хвильки будуть наростати. Все, ось так зробимо з вами. А тепер фішка по оцих от передніх хвильках. Тут море теж, ну, хвилюється, і хвилюється, ну, от особливо в прибережній зоні, воно там між камінням перепливає, воно хвилюється не однорідно. Тепер я візьму оцим пензликом, не витираючи, от після голубого, трошечки жовтого, чуть-чуть темного жовтого візьму. І подивіться. В передній частині, перед основною хвилею, я зроблю десь отакі, ну як сказати, такі нашкрябки. Але ці нашкрябки не матимуть особливої логіки, вони просто тут будуть. Дивіться, такі, як ми робили хмаринки, там прошкрябунічки, отак само тепер темним жовтим ми робимо прошкрябунічки ось тут на передньому плані, тільки не однакові. Ви з хмаринками дуже гарно попрацювали. Тобто ми ніби робимо хмаринки ось тут внизу, тільки оцим жовтим кольором. Подивіться, наскільки вони у мене, ну, благенькі. Ніяких різких, будь ласка, ліній, ніяких жовтих плям тут, ніякого осіннього листя. Вони, я беру трошечки темного жовтого кольору, вони майже зливаються з морем і все-таки ледь-ледь проглядаються. Зараз, друзі, ми з вами покажете мені, як ви
впоралися з цим завданням. І ми з вами зробимо невеличку перерву, 15 хвилин, якраз вистачить нам, щоб там перекусити, попити чаю, перекурити, кому що потрібно. І зустрінемося з вами тут. Для того, щоб поставити, ну, пописати камінчики, там далі вже робота піде легше. Це саме основне. Показати буруни, оці пінисті, кораблік там поставити. Це все буде не так складно. Але покажіть мені, будь ласка, зараз ваші роботи ще раз перед перервою. О, так, зараз дивимося. Марійка, да, небагато там жовтого на передньому плані там вийшло в тебе. Давай наберемо стихінчик трохи ще чай, так. Тобто такі дуже великі жовті жуки там полізли. Давай трошечки менше. Так, Аріно, молодчина. Ну, дивись, а там, де дальні хвильки, вони дуже схожі одна на одну. Ну, тобто дві і дві, як знаки дорівнює. Бачиш у тебе, Аріночко? А зроби там трошечки таких різними. Ніка, дальні хвильки трошки тоншими. Тонше. Попробуй зробити їх тонше, Ніка, тобі. Так все, ти молодець, справляєшся. Так, дивимось далі. Ага. Віка. О, Вікторія, да. Ну, є калюжна Вікторія. Все гарно. Оці під, дивіться, під хвилею головною. Оці жовті плямочки ще розтушовуєте. Да, оці от жовті, ну, такі плямки. Ага, да. А хвилі ваші робите більш цікавішими, щоб не були знаками дорівнюють. От що хочете з ними зробити? Яку довшу, якусь там пару коротших. Бо у вас два дорівнює і два мінуса. Ну, тобто, прямо математика. Давайте, щоб без цих математичних формул. Ось, Галина, дуже гарно, дуже тонко ви справляєтесь. Все нормально. Ілона? Ой, не подобаються мені хвилі. Що з ними робити? Вони якісь, яка доробила. По-перше, їх не треба робити, ну, старатись, ні, ніякому разі не хилити їх, там, не викрутасами не робити. Якась хвилька довша, якась коротша, якась трошечки ширша, якась трошечки тонша, і щоб вони ледь прочитувались. Ота хвиля, це яка... Це прямі лінії, чи прямі я маю лінії. Якось виводити? Ні, це прямі лінії, прямі лінії. Ага. Відступ зробіть від головної хвилі. От риску таку темно-синю, яка оцю, да, взагалі можна трохи розтерти. Або перекрити тим кольором, бо вона дуже близько знаходиться до головної хвилі. Тобто її можна просто перекрити. Я би перекрив. Попробую. Добре. А ці плями, що з ними плями робити? Плями ці класно зроблені, нема питань. Нормально все. Все добре. Добре. Так, да, дивимось, хто ще нам покаже. Ну так трудитись над хвильками там всі, да? Ага. А ну подивимось. Тетяна, все добре. Да, море хвилюється, хвилі йдуть. Все нормально. Так, ага, ось ще Сергій показує нам. Сергію. Так, да, все добре. Таке у вас, знаєте, свіжий вітер. Левітан, свіжий вітер. Картина є така. Подивитися, що це за картина. Так, дивимося, Анна. Так, да, ну у вас теж непогано. Ну таке, ніби трохи там значок дорівнює у вас є. Отам приберіть його зліва. Оті дальні хвильки, дві дуже схожі одна на одну. Ну, то там десь, да, зліва. Бачите, такі раз різка і два різка. Марина Голова. Так, да, чудово. Да, теж такий свіжий вітер. Дме. Бриз, морський бриз. Клас. Так, ану, Лена і Маша. О, Лена, дуже гарно. Марійка, так, да, все, тепер нормально. Все добре. Так, молодці. Так, всі побачили. Ага, ось Аріна показує, як управилася. Аріночко, супер, все нормально. Ніка? Так, да, отак краще, хай так буде. Так, да, так, да, так, да, Ніка, все правильно. Так, да, добре. Чудово. Чудово. Так, друзі, давайте оголосимо 15 хвилин перерву. Давайте до 9 години, давайте трошки більше. Давайте. 18 хвилин. Перерву до 9 години, і там я вам покажу ще за одну годину. Ми з вами, я думаю, що впораємося спокійно. Дивіться, на що треба звернути увагу зараз всім, хто ще буде допрацьовувати. Ви
бачите, тут я стараюсь, у мене теж от, ну, в екрані ніби там от є якась така алогізм в цих хвильках. Ну, трошечки тут схоже на дорівнює, я зараз розітру якесь місце. О, щоб не було однакових ліній, десь розривчик якийсь дам. Бачите, отак от пальчиком, гляньте, як можна усунути цей недолік. Раз, і розірвали дві хвилячки на ще якусь там структуру, щоб не було якоїсь правильності такої сильної, щоб, ну, хвильки ж ніколи не йдуть за якоюсь логікою, вони там пливуть. Десь може, дивіться, такими дрібними ударчиками поробити свої хвильки, дрібними. І від головної хвилі у мене найбільший відступ, от Ілона, це вам більше, у вас тут зразу йде ця риска, а я відступ зробив, бо далі мені треба з кожним наступним каскадом хвиль робити все менше, менше і менше. Також ці хвилі робляться горизонтальними короткими смужечками, і вони ледь вловимі. Будь ласка, не вимальовуйте ніяких цунамі, ні в якому разі не хиліть їх отак от, отакими діагоналями, чи галочками, чи смужечками. Отак, щоб трошки вгадувались. Ми ще з ними працюємо. Тобто ми дамо ще там на них полиски, все буде дуже красиво. Ну, всьому свій час. Це оголошуємо зараз невеличку перерву. Я поставлю заставочку нашу картинку. Можете її взяти за референс і ще з хвильками попрацювати, хто має натхнення і час, а хто хоче відпочити, відпочивайте. Це теж важливо. Так, зустрічаємось рівно о 9:00. Ну що, 9:01, вже хто хотів, той приєднався. Ще всі учасники на місці, дуже добре, всі витримують наше випробування фарбами. Гаразд, тепер я хотів би, щоб ми трошечки відпочили від неба і від моря, а зробили з вами камінці. І для камінців ми будемо використовувати два кольори. Давайте навіть три кольори. Дивіться, будемо використовувати, от на палітрі будемо змішувати. Темний синій, ультрамарин, тобто, не голубий, ультрамарин. Взяли, перенесли. Коричневий і приблизно в пропорції один до одного. Вони утворюють таку чорну-чорну суміш. В цю суміш ми додамо білий. І отримаємо кльовий сірий колір. Дивіться, ваш сірий колір повинен бути ледь-ледь світліший від водички. А як перевірити? Десь мазну ось тут от внизу отак. Ой, темніший. Ну так от, давайте хоча б приблизно такий же, може. Ну не зовсім світліший від водички. Хоча б, ну трошечки давайте схожий на світлоту водички, тобто достатньо світлий відтінок, гляньте, у мене виходить. О, отак. Трошечки схожий, але він сірий. Сірий відтінок. І в цей сірий ми додамо букашечку, таку маленьку, це багато, о, маленьку букашечку червону. І ваш відтіночок стане трошечки бузковим. Оцим сіро-бузковим відтінком, я хотів би, щоб ви зараз уважно знову прониклися ідеєю, ми працюємо по зоні каміння, тільки тепер ми наносимо мазочок, дивіться, набираємо фарбу на пензлик достатньо і погладжуємо, гляньте, не втираємо тепер фарбу, а гладимо. І я хотів би, щоб ми з вами зараз зобразили це каміння, ніби воно у нас плоске. Дивіться, ось таким от блідо-сірим кольором з невеличкою рожевинкою. І зараз дуже важливо це зробити гарну композицію. Тобто не зробити там повторів однакових двох камінців. Дивіться, один камінь у мене трошечки вліво зміщений, а інший правіше і крупніше. Зараз я його зроблю крупнішим. О, дивіться, крупніше. Плоско. Пам'ятаєте те правило, щоб не було повторів? Так як на небо у вас вийшло цікаве, так і каміння повинно бути дуже цікавим. Ну, в плані того, що один камінчик більший, один менший, один більш в море видається, один ближче до берега лежить. Ось, наприклад, тут буде цілий кам'янистий берег. От, гляньте, я тут прямо цілий куток оцей заліплю ось такою сірою фарбою. Заліплю його.
Будьте уважні, фарба не сильно відрізняється зараз від моря, вона так по світлоті. Ну, давайте, хай вона буде, ну, трошечки щось там нагадувати світлоту моря, от, трошечки, але в основному це сірий такий, ну, от асфальтовий прямо відтінок, асфальт такий ж. Ух, якийсь камінчик вибивається тут в море. Бачите, випав від кам'янистого берега. Тут кам'янистий берег пішов. Зверніть увагу, що я не роблю їх правильними. Ви бачите, що вони якісь такі мають ламані форми, ламані. Ну, якісь парочка, а тут от щось таке. Якусь брилу можна побільше зробити. Але не робіть скелі там, будь ласка. Якусь, ну, таку брилу. Одна, друга. Можливо, форма. Зробіть ваш кам'яний берег. Зробіть от... Щоб це було цікаво. Дивіться, якийсь камінчик фрагментарно у мене ось стирчить із-за краю формату. От фрагментарно. І я слідкую, щоб контур, гляньте, кам'яного берега був у мене, ну, таким от цілісним. Десь неоднорідним, не рівним, але в той же час така цілісна лінія, яка гнеться. Давайте намітимо камінець там вдалині. Дуже цікавий елемент. Тут він знаходиться, от якщо взяти нашу хвильку і горизонт, десь трошки ближче до горизонту, тобто не між ними, а ближче до горизонту, там буде мій камінчик дальній. Може один, може два, але малесенькі, гляньте, такі дзьобочки. Ну і там щось ще трошки. Кам'янисті такі історії. Дуже цікаво, як це зараз у вас виходить, оці камінчики. Кажіть мені, будь ласка, як ви взагалі їх розмістили, в якій кількості і де? Так, ось Марійка вже готова каміння, камінюки показує. Так, да, хороші камінці, гарні, буде діло. Да. І кам'янистий берег. Так, дивимося. Ой, ну гарно, гарно, гарно. Так, да, може бути так, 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 так. Ніка? О, добре, красиво, красиво. Так, а хто ще нам покаже свою камінолом'ю? Так, камінчики, вони десь крупніші, десь менші. Так, трошки більше галини. Вони такі маленькі і на такій картині будуть виглядати сиротами. Більше брили там такі прямо зробити. Щоб були. Марина. Да, чудово, Марина. Цікавий кам'яний берег у вас. Да, і дальні камінчики є. Можливо, дальні камінчики, Марино і Галино, трошечки меншими. Прямо пальчиком візьміть їх трошечки, відберіть акуратно, бо дуже крупні. Дальні камінчики маленькі. Да, Тетяно, хороше у вас кам'янисте берег, море, все нормально. Так, Ольга. Ольга, все чудово. І хвилі. Хвилічки там десь, може, трошечки пальчиком ті дальні хвилі над великою, над основною, чи чуточку пальчиком розтушуйте, щоб вони не були такими явними. А так все нормально. Море буде. Буде море. Ідемо далі. Так, ідемо далі. Так, ага, ось Вікторія. О, Вікторія, хороші камінчики у вас. І вже і знаки дорівнює у вас розірвалися. Можливо, пальчиком трошки дальні хвильки теж поретушуйте так. Чуточку, щоб вони були менш вираженими. І ближні ці плямочки, які ви робили темним жовтим, які, ну, не камінчики, а плями на воді, їх теж треба розмазати, бо вони такими чіткими поки що у вас лежать. Тому розмажте їх. Оці плями на воді. А так все добре. Все так працюєте поступово, поетапно. Так. Всі показали, хто хотів. Будемо йти далі? Ще подивіться, будь ласка. Ну, мені не подобається. Страшно. Так ви знаєте, як воно не повинно подобатися одразу особливо. Це така властивість олійного живопису, що не подобається. Ну оці, дивіться, у вас два найменших камінчика, самих маленьких. От вони однакові в розмірах. І ще схожі з розміром того третього, який виглядає з краю. Так, да, саме вони. От тріада. Їх треба зробити чуть-чуть різних розмірів. А які краще зробити більше? Оце, що спереду, мабуть, так? Да, так, так, той, що спереду більше, звісно. Добре, дякую. Прошу.
Так, і ага, ось ще у нас, так, Ганна. Зараз дивимось. Да, Ганна, хороший кам'янистий берег буде, хвилі, все на місці у вас, все добре. Сергій. Ми щось поправили там, да? А, ні, нормально таке, нормально. Ну от, подивіться, десь три камінчика, а ті два дальніх і лівий внизу, там однакового розміру. Давайте ті, що ближче, зробіть більшими, щоб вони не були однакові. А так все чудово. Так, прекрасно, рухаємось далі з вами. Ну, тобто, дуже важливо, щоб в картині не було повторювальних елементів, особливо однакових за об'ємом. От якщо їх там три, воно зразу щось не те, щось не те. Якщо вони на однаковому відстані одне від одного, знову щось не те, щось не те. Не можемо пояснити, що, ну от вам логічне пояснення. Оці камінчики, які дальні, зробіть їх мацюпусінькими, як мурашки там дальні, щоб вони не були великими, бо як будуть грубими, ну можуть бути ближче, може вони ближче. Там. Така справа. Так, дивіться, що робимо далі. Давайте нашому камінню дамо тінь невеличку. А як ми це зробимо? А змішаємо такі відтінки. Витираємо пензлик ганчірочку, витерли, осушили його. І беремо знову синій і коричневий, але тепер більше коричневого, щоб ваша суміш коричневила. Ну, тобто синій, але більше коричневого тепер вводимо. Десь поруч, вона така ж темна, аж чорна така, аж такий смалець. Але більше все-таки коричневого вбачається. І тепер погляньте от на одному з камінчиків, я вам продемонструю хід роботи. Камінчик освітлений. І світло нехай буде падати у нас зверху і трошечки зліва. Тому це нам треба показати на камені. Отже, праву нижню сторону я буду трохи затемняти. Дивіться, от та ж сторона, яка йде біля моря, метод нанесення фарби. Дивіться, пензлик тримаю ось так, на пензлику достатньо велика кількість фарби. І гляньте. Так візьму і трошечки погладжу. Стараюся, щоб камінчик мій не збільшувався в розмірах. Тобто я всередині камінчика це роблю. Середині білий нашої сірки. Білий не додаємо, так? А? Білий не додаємо. Ні, білий не потрібно нам зараз. Ні. От, отак всередині камінця я от такі от роблю такі, ну, погладжувальні рухи. От зробив там з нижньої, з правої сторони. Причому не старайтесь зробити їх правильними, правильний овал там. От у мене криво вийшло, і в цьому навіть є якийсь прикольчик, що криво. Дивіться, можу взяти, от, наприклад, ще якусь смужечку на камінчику, так раз, він такий ніби двох'ярусний, знаєте, така брила, ну от, ну така от, розсічена, там, розрізана, от вона така. Може, тобто, зараз логіку треба взагалі виключити, не старатися. Ярославе, що ви змішували фарби? Коричнева і яка? І темно-синя, тільки темно-синя і менше, коричневої більше. Ага, ось отак. Коричнева більше, тобто трошки буде коричневити ваша суміш. І таку ж історію, дивіться, от можна, от ви так от помазали, і пензликом, коли він у вас ще в фарбі, тобто, ну, от ви мазнули мазочок, цим пензликом, не витираючи, можна так от трошечки отак промоделювати камінчик з боку. Тобто, бачите, фарба поступово розчиняється і стає світлішою. Ну, тобто оцим пензликом, яким ви щойно поставили найтемнішу частину, трошечки потовкли і ще йому бачок, щоб ваш камінчик набував якогось такого видимого об'єму. Така ж процедура і по інших камінчиках. Тобто беремо оцю фарбу, яка коричневий, тобто темний коричневий плюс трошки синього. Замішали її в якусь темну суміш. І ось бачок раз підкреслили. Тільки не робіть за однаковим рецептом. Десь бачок буде більш темний, наприклад, в якомусь із камінчиків. Ось, ну, тобто більший об'єм займе темнота. Ось тут, наприклад, бачите, тут він низенький, а цей камінчик буде більш високий виступати над морем. Бачите як? А потім отут з бачка ще потовчу фарбу в різних напрямках і утворюються такі кам'яні брили, прямо такі масиви. Цього-навсього простіша комбінація. І зрештою камінців будемо робити те ж саме, але по кам'яному берегу, от я з нього почну, я дам тільки такі прорізі, бачите, такі невеликі,
От. Ну, ніби там він суцільний, такий кам'яний берег, тобто там не треба виліплювати. Просто хаотично, може закрити очі, щоб на це не дивитися, і отак от поставили пару мазків, все. То не треба там ліпити, якихось форм давати. А от інші камінчики, керуючись цією такою побажанням таким, раз так трошечки, і поліпили. Все дуже просто. Тобто мазнули з бочка коричнево-синьою фарбою, решту розмазали по його тілу. І отам трошечки виділяється. Щоб у вас виходили такі заготовочки, от камінчики такі, от вони. Прямо ви повинні, от хотілося, щоб в ідеалі ви провідчували їх. Ну і так само на дальніх отих от букашечках, тільки вас попрошу, щоб вони у вас не розросталися. Тобто можна ж там десь так наліпити, що вони будуть більше і більше ставати, а так просто можна повторити там, та хто там буде розбирати, там об'ємні вони чи ні. Так от. Раз такі букашечки вони там притемнилися. Дуже така робота скрупульозна, ну я думаю, що ми справимося. Даю ще хвилиночку, щоб ви з вами, щоб ви доліпили ваші камінчики, тобто хто трошечки відстає, так швиденько. Чим швидше ви це будете робити, тим краще. Чому? Бо ми тоді не контролюємо. Може, ви хочете виліпити специфічну форму, а цього не треба хотіти. Тобто ви просто принцип такий, справа, знизу ставимо темно і трошечки розтовкуємо фарбу по тілу. Десь залишаються оці сірі масиви, які ми поставили спочатку, вони будуть найсвітліші. От. І дуже не треба над ними старатися, їх якось заокруглювати, зробити з них булижники. Хай будуть неправильної форми, хай ваш мазок ляже, десь вилізе навіть трошечки. Може він з загостренням цей камінь. Чим менше буде правильності, тим воно буде природніше читатися і цікавіше виглядати. Тобто взагалі тут треба відійти від правильності. Це дуже вам гарний індикатор. Якщо ваша робота як під лінійку зроблена, очевидно, що ви так от, ну не знаю, це і не добре, і не погано, це просто така для вас інформація, що ви прямо тяжієте до такої логічності, до правильності, щоб все по поличках, ну то вам треба такий академічний підхід, взяти там гіпси помалювати. А якщо у вас все це так, ну не вимушено, так навіть десь трошки скривлено, то це такий вже більш політ фантазії. О, ну, досить теревенів. Давайте тепер на наше море, по нашому морю, попрацюємо з невеликими бліками. Пензлики наші очищаємо, вибачте, від фарби зайвої. І тепер увага. Змішуємо голубий з білим таким чином, щоб у вас виходив світло-голубий. Ой, куди це падати? Зібрався. Світло-голубий, у мене темно-голубий. Критерій такий, як же ж світлість перевірити? Якщо ви покладете десь на середину вашого моря мазок, він буде злегка світлішим від самого моря. Злегка. Ні в якому разі не світитися там ліхтарем. Ось так, як у мене. Дивіться, я поклав мазок, він злегка світліший. Тільки злегка, будь ласка. Не треба там. Якщо у вас отака історія, от я покажу, як не зовсім вірно буде. Якщо у вас він прямо горить ось таким от чином, це невірно. Так? Ні. А ось злегка. За основу беремо голубий. Тобто перевіряйте, кладіть на море, бо ви на палітрі вам здається, що вже готово. Як тільки по полотну вмазнули, ой, світло. Якщо ж він у вас темніший від моря, то від серединної частини моря, це теж буде невірно. Тому що блік повинен бути світліший. Ну, ці полиски. Ну, це ще не самі світлі частини. Це просто поки полиски по хвилях. Такі красиві. Отже, ось цим світло-голубим відтінком, набираючи його багатенько на пензель, ось так, ми попрацюємо, але за якою логікою? Дивіться, над хвильками. Над хвильками. От хвилька позначена у нас або темними смугами, або цією жовтою. Дивіться, над ними ні в якому разі не на них. От ми ставимо такі горизонтальні полоси. Ну, з полосами то ви вже знаєте, як їх ставити.
Вони повинні бути тільки трошки світлішими. Десь ми можемо більш широкі робити такі протяжечки. Дивіться, як вони трохи підсвічують, ніби нам гладь моря. От такі от широко і красиво вимішаною фарбою, тобто трохи світлішою. І далі, дивіться, ми теж трошечки нанесемо таких от смужечок. Тільки не робіть їх, знаєте, як в геометрії, бо зараз над кожною хвилькою ви поставите по цьому голубому мазку і будете танцювати. Все круто. Ні, дивіться, хаотично. І отут можна в проміжках між ними отаких от хвилечок дати. І хай вони будуть живими, тобто хай вони будуть неоднаковими. Чим менше буде однаковості, чим більше буде такого хаосу, тим буде красивіше. Тобто немає якоїсь... Логіка одна. Тобто хвильки ви оці ваші позначки не замацькуєте, працюєте між ними і над ними. Ну, над цими темними смужечками. От у мене є ця жовта, бірюза, наприклад, тут. От я зараз вам продемонструю, що значить над. Ось бірюза, наприклад, це темна смуга. Я над нею вкладаю цей голубий мазок і вкладаю десь ширшим його роблю, десь меншим. Зверніть увагу, що ці голубі мазки в мене мало відрізняються від моря. Мало відрізняються в кольорі і в світлоті. Тобто, якщо у вас раптом там починаються якісь голубі черв'яки там, або білі, або темні, це невірно. Тобто вони повинні на якийсь тончайший відтіночок відрізнятися, тому що сьогодні така робота тончайша. І чим ближче ми до горизонту, зверніть увагу, тим я роблю їх коротшими і десь навіть трошечки розтираю. Обов'язково це потрібно робити, щоб там на горизонті у нас не виходило великих якихось хвиль. Бо всі наші хвильки, вони виражені біля берега. А там біля горизонту наше око вже їх так не прочитує. Воно все зливається. Тому ось так. Просто наситити рябістю потрібно поверхню моря. Тому що море, воно ж рябить. Воно там у хвилі ще є сотня хвиль. Тобто в мікрохвилях таких. Так от зараз ми цим і займаємося. Акуратно, щоб не замазати ці темні наші місця для хвилічок, ми там таке наляпаємо. Отак, на поверхню. Прямо ми повинні, і все це горизонтальними мазочками, можливо, трошечки їх можна скривлювати, трошечки такими, як ніби смайліками, але трошечки, бо зараз відчуваю, можуть таких там наробити смайліків, що буде штормити. От. І так само, таким же голубим, але ще світлішим кольором, тобто ще більше білини додамо. Ми попрацюємо ось тут по нижній частині, але бачите, у нас тут є оці... такі от жовтинкою зроблені місця в нижній частині води, то їх не займаємо. Тільки між ними, дивіться, ось, от широким мазочком я можу дати отакі от легкі голубиночки. Широким отаким мазочком. Тільки все це на нюансах. Я вас прошу, акуратно, тобто ніяких там темних не треба, чи дуже світлих, чи дуже білих. Все це такі, тонші переходи. Уявіть, що робите там макіяж. Якийсь там перестараєтесь, вульгарно буде, розумієте? От десь дали там більше тої фарби на повіка. Ну все. Ну не так. Ну те зробіть ніжно, зробіть такий тонкий, ледь помітний. Щоб так дивишся, ніби нема макіяжу. Знаєте, от такий я чув. Хороший макіяж, це коли його не помітно. І тут так треба зробити так, щоб було непомітно. О, бачите, це даремно, така синя в мене вийшла смуга, тому що я не вимішав фарбу на палітрі, тобто не змішав голубий з білилом, а от щось там мазнув пензлем. А от коли я змішаю, у мене тут світліше, трошечки виходить. І такі трошечки навіть хвилястої природи, десь так от. Повставляємо. Тільки не перефарбуйте всю воду на голубе. Все одно десь просвічується ці фіолетуваті, сіруваті внизу відтіночки. Ні в якому разі не перекрашуємо воду. Ні. Ми просто її ускладнюємо. Даю ще вам одну хвилиночку, щоб поускладнювати. То небагато часу. Тобто бігом по всій так формату картини, бо вже будемо писати буруни красиві. Оці ж піну, яка зробить наше море. Оці самі потужні бліки ми напишемо.
Так, 30 секунд. Ну що ж, хочу подивитися на ваш результат на даний час, як ви справляєтеся. Давайте ви покажете нам, як ми. О, раз, секундочку. О, Марійка, молодець. Дивіться, яке каміння у Марії вийшло. Каміння знатне. А у Лєни, Лєна, щось ви давно не показували роботу. О, і у вас. Перебілили трохи оті голубики, те, що я вам казав. Трохи пальчиками їх розтушуйте над хвильками. І зробіть їх не тільки над хвильками, а й в проміжечках, там, де попало. У Марійки, приклад, візьміть. Так, там добре все. Так, а ось Сергій показує нам. Сергію, да, все дуже грамотно. Все нормально, море. І таке хороше море у вас. Марина. Все чудово, да. Трошечки пальчиком, дивіться, по-моєму, ви притемнили ті хвильки дальні, бо я це раніше не помічав. Ага, трохи треба їх тепер, ну, приглушити, бо вони настільки темні, що перетягують увагу від головної. Ну, то, пальцями. Просто тепер їх краще видно. Бо біле, да, лягло туди? Так. Да. Зрозумів. Ну, тоді тепер їх притушуйте. Бо бачите, як все це залежить. Якщо поклали світлий колір, то краще видно темний. Це ви праві, да, з цього. Так, а ось Аріна і Ніка. Ух ти, класно, супер-супер. Молодці, дівчата, немає більше побажань. Каміння шикарне, хвилі є. Молодці, так. Ну що там з хвилями? Давайте, показуйте, хто у нас. Тетяна ось показує. Да, гарно, гарно. Трошечки десь на горизонті, Таня, трошечки на горизонті, акуратно ці світлі бліки, які ви поставили, чуточку приглушіть. Пальці можна так акуратненько, вліво-вправо. Приглушити, бо вони дуже світлі там, десь чуточку заглушають. Так, ідемо далі. Да, давайте показуйте, хто хоче показати, бо будемо зараз піну писати. Буруни, що я глянути, що у вас на даний час. Так, ага, ось Вікторія. Да, Вікторія, все гарно. О, так тепер ви трошечки позбулися цієї. А, дивіться, ці голубі бліки, ну, пам'ятаєте, критерій такий був. Ви вже розібралися з плямами, їх розмазали, все круто. Каміння взагалі кльове таке, ну, прямо каміння. Ну, єдиний нюанс, оці голубі бліки у вас там от над хвилею темніші від моря, а повинні бути світліші. Да-да-да. Тобто треба більше брати білил, то вони повинні ще бути світлішими, менше голубого просто для вашої картини. Ну, для ваших хвилів. Тобто присвітліть ці речі, і все буде нормально. Так, і ще показує нам Анна. Анна, все нормально, каміння круте, і хвилі бачу, все нормально, не причепуйся. Так, і Галина зараз. Я не зовсім зрозуміла, я потім наздожена, якщо що. А чого? Все нормально, просто трошки занадто світлі тепер у вас оці бліки. Пальчиком трошки поростушовуйте, зато каміння яке кльове. І хвиля. Так це ж вже інше море, ви бачите? Це не то, що там ви мені показували. А, Ілона, ну дивимося у вас. Ой. Страшні каміння і взагалі море теж страшне, негарно. Каміння повинно бути страшне, кожен моряк його боїться, так що все нормально. Каміння вже значно краще, ніж було, я вам повинен сказати. По морю оці голубі штуки, вони лягають, оте, що я вам розказував, не тільки над хвильками, бо у вас вони чітко над хвильками, чітко. Угу. Кладіть їх і в проміжках між ними, ну десь трошечки так. Коротенькими мазочками і трошечки темніше, бо вони у вас таким світлим виділяються дуже сильно. Ага, ясно, дякую. А так все буде довго. Так, ну йдемо далі. А, ось ще. Ага, йдемо далі, все. Будемо продовжувати. Класна шапка, Ніка. Гарна шапка. Хвилинка відпочинку, шоу
Новорічне шоу від дівчат. Так, супер. Класно, молодці. Так, продовжуємо. Ні. Так, це подаркували, треба продовжувати. Так. Продовжуємо, друзі. Так, зараз ми з вами попрацюємо над піною. Ще раз зосереджу вашу увагу на деяких речах. Дивіться. Хвильки, оці от голубі штуки, які ми ставили в кінці, отам майже непомітні. Тобто отам, от якщо ви намазали їх грубими, там пальцями взяли і розмажете. Ці голубі штучечки, вони повинні бути трошки світлішими від моря. Світлішими, не темнішими. І вони лягають хаотично і між хвильками, тобто створюють таку рябь. Якщо вони у вас тільки над темними смугами лежать, то вони рябь не створюють, вони підсилюють ці смуги. А там Марина Глоба, у вас так вийшло, що вони так аж їх почали виділяти. Візьміть ці темнинки трошки приглушіть, між ними так вставте. Тобто море, як ви бачите, воно починає рябити. Воно повинно трошечки зарябити зараз у вас. Каміння у всіх вийшло круто. Я навіть радий, не очікував, що так каміння прямо шикарно. Дивіться, зараз витримо ганчірочки і трошки ще на камінчики перейдемо. Від моря відлипнемо. Дивіться, беремо чисто темний червоний колір. Ось він у вас. Дивіться, ось такий рожевий. Бачите, от набрали його. Такий буряк. І на якісь камінчики в темні місця трошечки вставляємо. Дивіться. Хаотичними мазками, так небагато, і розтираємо. От одним і тим же пензликом трошечки такої червониночки, дивіться, злегка і так пару таких рухів, щоб воно розтерлося. Чуть-чуточку, дамо такого відтіночку, такого трошки червонуватого в ці камінчики. От воно буде так цікаво ще контрастувати з нашим морем. А потім будемо замішувати такі відтінки. Беремо ультрамарин. Ось трошечки ультрамарину. Ну, отак от. От. І змішуємо з білим. І білого треба зараз багатенько, щоб у вас вийшов майже... От бачите, пам'ятаєте, як ми небо робили? У вас вийде майже такий же розбілений колір, от як ми спочатку небеса робили. Але це не чисто білий. От трошки з ультрамариновістю. Ось він, такий сіро-білий. О. Він повинен бути дуже світлим. Дуже світлим. І набирати його на пензлик потрібно таким чином, щоб його було відчутно тут от на пензлик. Багатенько, особливо на ребрі. І зараз ми будемо працювати ребром, я нагадаю, як. Ось так пензлик робить широкий мазок, а ось так вузенький. От. Ось ми таким чином будемо зараз працювати. Вузеньким мазком, ребром. Дивіться де. Тренуємось. Наші дальні камінчики. Ось оті дальні. Гляньте, від них вправо буде відходити ось така невеличка світла смуга, що є там піна, море піниться біля них і трошечки відходить. Ні в якому разі не пробуйте зробити її, знаєте, чіткою, виділеною. Вона повинна десь рваною трошечки бути. І ось так само там оті дальні камінчики. Хай воно буде трохи рваною, десь трошечки буде такі світлячки, але не сильно світитися. І отак от трошечки вліво. Ось піночка. Право розтягнулась, піночка вліво. Таким же кольором і ребром, дивіться, по морю ми поставимо кілька мазків. Дивіться, логіки абсолютно ніякої. Ставлю один мазочок десь в іншому місці, другий, але менший. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, якщо буде три однакових мазки, то буде некрасиво, а ще, не дай Бог, на однаковій відстані. Отже, ставлю один, другий ще менший, ставлю третій десь ось тут. От, гляньте, попав в розмір, бачите? Тоді я що роблю? Беру пальчиком і трохи його прибираю. Дивіться, три різних мазочки. Три різних. Попробуйте їх десь поставити. Місце не важливе, головне, щоб не раз, два, три підряд. І різних розмірів.
А також десь отак от по хвилюшці десь, от може по якійсь із темних хвильок, отак можна злегка таку полосочку пустити. Бачите, яку я пустив смужечку? Легко-легко, ледь торкнувшись пензлем. І все. А тепер візьмемо такий же колір, і дивіться, біля нашої головної хвилі, ось тут, де бірюза у нас, давайте зробимо таку кашлатість, гляньте. От теж, будь ласка, не старайтесь вимальовувати там кожну дугу. Отак от пензлик, хай рука тремтить, отак можна його взяти, дивіться, як я беру, от за черенок. Отак. Так не дозволить він вам робити точних ліній, які наш мозок постійно нас підштовхує. Дивіться, отак от раз, щось там наваяли, якихось там зигзагів, дивіться. Не попало причому. Зигзаги такі. От немає там ніякої логіки. Просто щось наліпили, але щоб просвічувалось наша бірюза. Беремо знову цей же колір і набираємо його тепер нормально отак от на пензлик, на площину. Ось на його всю ширину. І тепер будемо працювати шириною всією. Дивіться уважно. Біля каміння. Дивіться. Ось камінець. На нього налазити не треба. Біля нього. Раз. Смуга з'явилася. З однієї сторони і з іншої так само, гляньте, з'явилася. Поки вона така ультрамаринова, така трохи навіть сіруватенька, хай буде. Мазок-мазок. Дивіться, далі ми продовжуємо цю історію ось біля сусіднього каменю. І додаємо, головне не втирати. І коли ви помітите, коли ви тягнете пензлик, трохи ваша фарба розлазиться отакі, залишає такі просвіти, такі дірки. Ось дивіться, бачите, вона лягла нерівномірно і залишила ось такі раковини. Так оці раковини нам потрібні, не думайте ж їх замазувати. Тобто пензликом ми рухаємо тільки один раз по полотну, не два, не три, не п'ять, почне замазувати. Раковини ці. Раковини нам потрібні. Ще раз, як робити так, щоб були ці раковини? Отже, ось фарба на пензлику. З однієї сторони він сухий, з іншої фарба. Гляньте. Я от пензлик майже лежить, тримаю ожесть, де його, бачите? Майже лежить, і отак от просто тягну, і фарба сама лягає такими раковинами. Я можу ще його крутити, і він дає то тоншу лінію, то ширшу. На каміння не налажу. От дивіться, біля каміння я прокладаю такі світлі смуги. І ось отут під каміння заведу світлу смугу. Ні в якому разі не чистим білим. От хто робить чистим білим, буде ай-яй-яй. Тобто з ультрамарином суміш обов'язково. Ніяких чистих білих. Ось дивіться, яка. Не може, ми там дамо обов'язково світлі бліки, я вам обіцяю, але вони прикрасять цю роботу. Якщо ви зразу їх нанесете білим туди, все. Ну тоді вони будуть зразу драти око, і буде все це не гарно. Ну не так гарно, добре. Ось десь на камінчик піна, дивіться, лягла. Трошечки, раз. Ну от, так трохи залізно на нього. Ну, говориш, хвилюється. І трошечки таким же кольором, дивіться, біля якогось камінчика знизу, тобто не з обох боків, а тільки знизу, от я біля цього камінця знизу зробив таку пінистість. І дивіться, і ще яка фішка. Ну і біля інших камінчиків так трошечки дав. Десь знову ця логіка, гляньте. Десь піни я роблю більше, ось біля великих головних каменів, а десь менше. Тобто не треба обкладати піною їх однаково. Так як, наприклад, я не знаю, якщо. Ну однаковості, просто не. Це ж море, воно хвилюється. Десь більше піни, десь менше піни, десь більший камінь, десь менший камінь. Ну, отак от працює. Це тільки в ліси у нас як саджали, там де посадки, чітко видно, що, знаєте, йдеш сосни в ряд посаджені із чіткою відстані, коли там висаджували сосни, знаю, на наших. На середній, на Дніпрянській Україні багато таких висаджених лісів. От. То природі воно росте все хаотично, і піниться море теж хаотично. А тепер ще така фішечка. Дивіться, от у нас є великі отакі клапті піни, да? А між цими клаптями ребром пензлика, дивіться, акуратно отак витягуємо паутинку таку невеличку. Дивіться, теж без всякої логіки.
не треба робити, знаєте, мережевку там чітку, ну як сказати, три однакових мазка. Чим більше буде у вас неакуратності, а ось рецепт, дивіться, я як завжди кажу. Взяли пензлик, приставили, закрили очі і от просто ведете його. Відкрили очі, о, прикольно. Ну, то я так роблю, коли мій мозок весь час мене підказує, роби правильно, роби чіткі лінії, ніяких чітких ліній. От чим павутинка у вас буде, ну, так непередбачувана і для вас самих, в першу чергу. Ви бачите, такі маленькі якісь роблю, таке напластування. Ну, і так само трошечки з лівої сторони. Ніяких чистих білих кольорів, будь ласка. Трошечки, хоч трошечки, ну, з ультрамарином. І все-таки ця пінка ж світліша від моря. Ну, ви розумієте, да, що воно не повинно бути темним. Дивіться, як я поробив. Ну, таку от павутинчість якусь. Дуже багато не треба. Море повинно просвічувати оця вся його. Дивіться, скільки кольорів, якщо ви помітите, скільки нашарувань ми зробили от в цій зоні. Дуже багато. І вони кольори одне від одного. От з самого першого шару тут прочитуються всі відтінки. З самого першого. Вони всі тут є. Тому це море буде у нас дуже складним і живописним. А тепер беремо такий же пінистий колір, як ми щойно працювали. Ну, тобто, нічого не міняється. Ультрамарин і багато білил. І робимо ось таке. Не хочу сказати, що посередині. От десь беремо, от, давайте так. От центр знаходимо середину нашої хвилечки, середину жовтої, і чуть-чуть відступаємо вправо, і отам ставимо от такий от мазок. Такий от, трохи ультрамариновим. І, ну, ви зрозуміли, ультрамарин плюс білила цим же кольором. Ні в якому разі не розтирає. І якщо є потреба, додаємо ще поверху цей же колір. Ну, просто у мене він ліг. Трошечки розтерся з жовтим. Я поверху можу, дивіться, ще раз додати. Ось так, мазочок. А тепер край робимо нерівний, нижній край, дивіться. Ще пару мазочків, отак от витягую його, ну, от гляньте, порвав його, бачите, він тепер отут нерівний, просто витягнув його. Ну, от я вам продемонструю, дивіться, от був рівний мазок. А потім я взяв іще фарби, ось іще фарби, от на пензлик. От. І трохи, гляньте, отак от щось витягнув тут. Дивіться, який він став нерівний край. А тут вгорі рівний, а тут нерівний. Йдемо далі. Йдемо з вами далі. Гляньте, від оцього мазочка по краю, поверхньому краю хвильки трошечки продовжую вправо. Ось отаку ставлю, ну, якби продовження цього мазочка, так от вправо, по хвилі. Тобто нікуди він ні вгору, ні вниз не падає. Трохи вправо. І трохи вліво, дивіться, витягується. Тоненькою лінією такою. О. Ця хвилечка. І знову беремо такий же колір. І гляньте, і трошечки отут по краю хвилек, гляньте, трошечки десь. Ну, тільки знову, бачите, раз, два, три, як нудно. От оцей два мазочки різні, це прикольно, а цей третій зайвий. Бачите, тобто всі ми помиляємося, ну, але можливо побачити всю свою, ну не те, щоб це помилка, да, але ми ж можемо зробити гарно. І от побачили це і прибрали. І так само по цьому краю. Ну трошечки десь, бачите, якихось таких от, ну зазюбринок, якихось таких дзюбринок таких невеличких. Але не чисто білим, от ще раз кажу, не чисто білим, не думайте зараз білий. Білила нам потрібні будуть на закуску. А якщо ми вже ними закусимо, то чим ми будемо далі працювати? Ну, а тепер я вас попрошу, ну, зробити дуже важливий такий елемент. Ми знову будемо брати тільки ультрамарини, тільки білила, але от слідкуйте дуже уважно, що зараз у мене вийде. От просто супер уважно. От всіх закликаю зараз
подивитися, відволіктися, бо зараз хтось не почує. Подивіться, який я ставлю мазок сюди, от під хвилю, гляньте. Зараз іще один разок, секундочку. От не підійшов, ви бачите, я не попав в потрібний мені світлоту. Я зараз все прокоментую. Дивіться, під хвилю, ви бачите, не під самі оці от бурунці, а отак от нижче трошки. О! Дивіться, що я зробив. Я мазнув кольором трохи світлішим від моря, але темнішим від хвилі. А використовував я ультрамарин і білила. Ось. Тобто та ж комбінація, просто менше білого. Менше білого, значно. І ось під хвилькою я роблю отакі, от саме під оцим буруном. Дивіться, таких от пару світліших трошечки мазків. Це відображення самої піни у воді самій. Ну, ось так, гляньте. І недовго його тягнемо, отак трошечки, дивіться, буквально трошечки такими от, ні в якому разі знаків дорівнює ж не робимо, пригадуємо всі ці історії. Трохи треба нам додати світлого кольору пальчиком, пальчик нам в поміч, якщо ми десь щось там переборщили, отак раз тихенько, хоп, і зменшили якусь напруженість. Дивіться, отут під хвилькою світлою, бачите, такі світлі лягли мазочки, ось вони. Вони світліші, ніж вода, і темніші, ніж це. Покажіть мені, як у вас це вийшло от зараз на даний час. Яка у вас там ситуація? Ви вже давно не дивився, мені аж вже страшно. Що ж там ви зараз наваяли? Ні, насправді не страшно, бо те, що ви робили до цього, ну, вселяє великі надії. Так, хорошо. Так, Аріно, отам вертикальні оті зайчики білі, отам біля дальніх камінчиків, біля дальніх. Дальні камінчики, дальні, оті, да. Оті вертикальні білі зайчики, їх треба прибрати. Вертикальні, бачиш, вертикальні. А так все чудово, да, оті оці. Угу. От то треба прибрати. Нікуся молодець, подивіться, от у Ніки. Глянь. Ніка, ще покажи нам, будь ласка, всім. Ось всі дивимося, друзі, гляньте, яка робота. Клас, молодець, клас. Так, Лена і Маша, а ну давайте, здивуйте мене. Марійка, молодець. Лена, не знаю. Подумайте, може Марійки вже досить писати? Ну це так, ну якби, бо ну кораблік ми ще будемо ставити, якщо хочете, поставте. Ну дивіться, бо вже там таке море, прямо, Лена, у вас класне море, подивіться, який прибой. Ну я зараз всім показую камеру, я думаю, що якщо ви переключите там режим, то ви будете бачити, бо я хотів би, щоб всі ми всі молодці, ви дуже суперово. Так, ідемо далі. Дякую. Так, Галина. Ну, прекрасно, дивіться, чайки квилять, море лється, креветки в сіті попадаються вже. Да, все, підписуйте. Ідіть, відпочивайте вже. Нормально все, добре. Так, Ганна. Прекрасно, свіже море. Ну таке от, тепле море, хочеться купатись в ньому, да, хочеться залізти в нього. Сергій, ух ти, свіжий вітер вам вдалося зберегти. Ну, реально, свіжий вітер такий диме, аж вуха, в ухах цей дзвенить. Це класно, не кожному художнику під силу вітер написав. Ольга, прекрасно, хвилі накочуються, каміння лежить. Там оті дальні хвилічки, вони так по-своєму, ми так їх зробили, але вони вкупі з небом виглядають чудово. Все нормально, все буде чудово. Мені дуже подобається цей результат. Так, щось я всіх хвалю, дайте когось посварити. Тетяна, і до вас ні до чого причепитись. Хорошо зробили, пані Чуба, класно. Ілона, і у вас море появляється. Трохи червоний ото і на камінні, чуть-чуть розітріть. Червоного занадто багато. А так все появляється. І сонце появляється, і піна, і солоне воно у вас. Так. А кого посварити? Ну, хто ще не показував. Посварю тих, хто не показував. А Віка, от Марина, да, показує.
Так. Марино, прекрасно, все, я за вас спокійно, все добре. Віка, а ви показували Калюжна Вікторія? А, ага, ось ви якраз. Зараз, зараз. О, Вікторія, так і у вас море з'являється. Ну, одне ще таке невеличке побажання, оті дальні хвильки, які темні у нас, дальні, над головною. Трошечки їх пальчиком там зробити світлішими. Чуть-чуточку, бо вони такі темні, так вилазять трохи наперед. Чуть-чуточку спокійніше їх. Ну, світліше. Чуть-чуточку. А так все чудово. Так, все, всіх прокоментував. Супер. Ідемо далі. Ще трошечки. Там єдине, що, дівчата, Таня Чубар, подивіться, у вас отут біле, прямо такою чіткою лінією по всій головній хвилі, це єдине до вас побажання, розірвіть отак пальчиком. Ну, тобто, щоб не було, знаєте, по всій хвилі окантовка ця біла, так десь пальчиком і розірвіть його трохи. Або краще не вниз, а, ну, не знаю, або приберіть там пензликом, щоб біле не розмазати тільки сильно. Трошечки десь розірвати. Поїхали далі. Ще трошки. Щось якось всі так завзято сьогодні працюють. Це, мабуть, тому, що вже у нас третій тиждень закінчується, і всі стали живописцями вже на третьому тижні. Ну, круто, що скажеш. Так, ідемо далі. Дивіться, пам'ятаєте, ми робили ось від хвильки тут оце відображення таким кольором. Ну, ось оцей колір, який під хвильку ми закидували, під буруни. Зараз ми зробимо відображення від яхти. Яхти хоч у нас іще немає, вітрильника, але буде. Дивіться, вітрильник повинен опинитися трохи далі, ніж каміння. Ось каміння ваше, вітрильник буде десь вище, ну далі, тобто вище по морю. І дивіться, від вітрильничка зразу ставимо, гляньте, отакі невеличкі, ну як рефлексія, відображення його вітрилу в морі. Ніякі вітрила не малюємо, а просто, дивіться, робимо такі якісь горизонтальні мазочки, ну, схоже на якусь таку, ну, гляньте, ну, на що воно схоже? Ну, на якісь горизонтальні мазочки, не знаю, чим це можна порівняти. Ось отак, якась мазня горизонтальна, сіра. Невідомо, чого взялася в морі, але це буде відображення вітрил. Ну, тобто, вони кидають туди такі світлячки, ці вітрили. І ми їх зробимо. Уже зараз. Дивіться як. Витираємо пензлики в ганчірочки і беремо з вами, пам'ятаєте, ми для каміння робили якийсь темний сірий колір. Десь він у вас має бути. От його беремо. Ну, це тобто коричневий і синій. От оцей якийсь сіро-синій. От, ну, набираємо його небагато, не густо. От, ну, так, щоб був. Вітрильник. Починаємо з борта. Дивіться, борт пишемо рівною лінією і головне, щоб не дуже товстою. Отак. От рівну лінію, будь ласка, ніхто там не малює там ні кіль, ні капітанську руку. Рівна лінія. Не треба там тих кілів. А потім пальчиком, дивіться, трошечки, от гляньте, напливаємо з однієї спочатку сторони від моря на вітрильник. Так раз, дивіться, він зразу пом'якшав. Тільки не сильно нажимаємо. І з іншої сторони, гляньте, від моря на вітрильник. Коли ми напливли, він зразу погас. Він став таким сірим і відступив на дальній план. Те, що нам потрібно. Тобто у вас в результаті вийде така... Ну, мені воно більше нагадує банан, на якому катають туристів, ніж на вітрильник поки що. Взагалі, от таке. Бачите щось? Навіть камера не фокусується. О. Захочете, там потім вималюєте бортик йому красиво, але таким же кольором. Ну, тобто там куточком, краєчком підрівняєте отак. О. Ну, ні в якому разі там не треба нічого вимальовувати, ніяких місточків. Просто така сіра, вузенька плямочка, а найцікавіша річ – це вітрила. Ось, витираємо зараз пензлики. І зараз ми підійшли до того моменту, коли візьмемо чисто білий колір. Дивіться, от десь, де у вас є там чисто білий колір, отак от ми наберемо його
на пензлик, так, щоб на куточку лежало. Ну, і на ширині пензлика, але на куточку. Бо працюватимемо куточками, ставитимемо тоненьку лінію. Дивіться, вітрильник робиться. Він його краще зробити достатньо високим, але не наполовину неба. Ну, так, щоб наступав на небо, ж ясно. Ну, я зроблю приблизно такої висоти. Дивіться, проводжу тонку лінію для орієнтування білим кольором. Майже не видно, ну зараз я вітрило поставлю. І вітрило внизу ширше, а вгору витягується такою, ну, пірамідою, тобто пірамідальністю, отак от внизу ширше. Чисто білим кольором, якщо він там почнеться трошки з голубинкою змазуватись, нічого страшного. О, я зараз вам покажу зблизька, як у мене виглядає цей вітрильник. Виглядає він отакою от кляксою. О, бачите, нічого хитрого. Вгорі ця клякса вуща, внизу вона ширша. Ви помітили, як за рахунок того, що небо ми написали не білим, зараз виділяється вітрильник? Виділяється своєю світлотою. А якби у нас небо було білим, то що б сталося з вітрильником? Вже б він не виділявся, а злився б з небом. Якщо в мене там форма критично щось десь завалив, там вітрила, я можу сухим пензлем, витерши в тряпочку, акуратно так трошечки її підправити. Ну ні в якому разі не розмазувати, щоб біля вітрильника не утворилася якась сіра пляма дурна. Ось, ну трошечки там десь можу підправити. Я особисто от такий зроблю спортивний вітрильничок, і спереду я додам ще одне вітрилко. Дивіться як. Теж опущу лінію біля головного вітрила, але між ними повинна бути деяка відстань. І вітрила, до речі, не прилипають до корпуса. Вони на деякій відстані відсутні. А попереду я зроблю трикутничок, який буде трошечки вперед виступати. Зверніть увагу на вітрила, вони в мене тоненькі. Ніяких там, розумієте, широких оцих парусин, тобто воно так вгору устремління йде у мого вітрильничка. У мене такий ось буде. З двома вітрилами. Там на картинці у нас трьома, ну, у мене такий спортивний варіант, знаєте. Так вийшов в море, а після того, як попив мохіто на березі, сів на вітрильник і поплив анчоуси ловити. Чи бички морських. От, дивіться, він невеличкий. Якщо вам захочеться, ви зможете потім там ще одну щоглу доставити отут акуратно. Ну, я не рекомендую там з цим загравати сильно, бо вітрильник – це такий елемент у нас пейзажу допоміжний швидше за все. Тому там не робіть там бригантин там з 10 щоглами, бо тоді це окрема тема взагалі для майстер-класу. Айвазовський отримав звання адмірала. Не тому, що він був військовим там, моряком, а тому, що він так гарно знав будову корабля. Ну, він там умів всі ці щогли, там, канати, так, зображати, що йому вирішили, давайте, дамо йому адмірала. Класний хлопець, знає багато. Ну, це дійсно така історія життєва. А тепер до смаколиків переходимо. Чисто білим кольором працює. Тобто так, як ми по вітрилах працювали, набираємо його на пензлик ось такою козявочкою. І дивіться, що робимо. По краю хвилічки нашої головної, десь ставимо, дивіться, один-два таких малесеньких, таких самих світлих ударчика. Не на самому, ну десь на середині ось так. Головне принцип і правило – це те, що вони не повинні бути однаковими і не знаходитись на однаковій відстані. Бачите, отак. Раз, два, десь далеко третій. Маленький. Приготуйтесь працювати швидко зараз бліками. Знову взяли на пензлик білого. Дивіться, десь на хвильках трошечки, гляньте так, злегка десь прибілили. На пінках. Ну тільки ні в якому разі всю піну не перемазуйте в біле. Так трошечки десь там, дрібками такими там. Ось, трошечки додали світлості сюди. Гляньте, то тут, то там, отак, акуратно, епізодично.
Небагато, будь ласка, ні в якому разі, щоб не виходили там на шарування білих якихось, ну, я не знаю, площин, і ні в якому разі не перефарбовую. Ой, який класний білий колір, як мені його тут не вистачало, дай все ним замажу. Як тільки ви перефарбуєте, все, все пропало. Тоді зразу нам треба було брати білим робити, а ми тільки трошки даємо. Дивіться, біля камінців, біля самих, або на самих камінчиках навіть, дивіться, можна поставити такі малесенькі удари. От гляньте, яка в мене помилка. Тут гляньте, три крапочки на одній лінії. Як це некрасиво. Я зараз візьму одну крапочку і витру. О, тепер дві крапочки. І це набагато краще. Тобто вони немає в ряд такої пунктирності. На якомусь камінчику тут поставлю таку, ну, блічок, такий крапочок. Мікроби якихось поставлю, мікрокрапочки на камінчиках внизу. Тільки по краю. Бачите, як я це роблю? Такі крапулечки. Ну, водичка попала, вона блищить, знаєте. Ну, такий блиск з'являється. Тільки не на всіх камінцях, на якихось тільки, гляньте. Ну, всі підряд, ще не дай Бог, ви однаково зробите там, от знаєте, там три крапки на кожному камінці, ну все. Не потрібно. Акуратно. А тепер давайте візьмемо біле і зробимо пінку. Всі люблять там лати. Гляньте. Ось у нас оцей бурун головний, який завертається. Я зараз покажу, як робити пінку. Зблизька. Гляньте. Краєчком ось пензлик з білою фарбою. Ось, зараз. О, бачите, скільки білої фарби. Дивіться, що роблю. Не по всьому буруну, а десь от на середині так от починаю ставити отакі світлі баранці. Так, щоб краще було видно. Закінчилась біла фарба. Ще набрав. І продовжую робити ці баранці, тільки небагато їх. Тобто не перефарбовуємо зараз піну на біле. Будь ласка, просто трошечки додаємо баранців. Ну, ці кучері білі. Гляньте, такі от, трошечки. Ні в якому разі не сильно, будь ласка. От зараз наступив той момент, коли багато білил зашкодять вашій роботі. Тобто вони лежать десь епізодично і в невеликій кількості. От зараз це той момент, коли краще менше, ніж більше. І коли білила дійсно можуть зробити ай-яй-яй. От так. Все, ось вона та хвилька, щось вона там... Буруниця, так піниться. Що, в принципі, і треба було нам довести. Так. Перевіряємо ще ту історію, гляньте. Щоб оцей камінчик, який у нас вдалині, не чорнив сильно. От у мене на картині він чорнить прямо таким чорним тараканом повзе через картину. Що можна зробити? Якщо у вас так само, який взяти з палітри сірий колір, будь-який, хоч голубий, і трошечки його заспокоїти. Гляньте, тепер уже не такий таракан. Ну і ще треба. Ну це у мене така от було недопрацювання. Якщо у когось таке є, зробіть таку поправочку. Якщо немає, це нормально. Нічого не робить. Є. Ну що ж, мені тепер дуже цікаво подивитися на ваші роботи. Як у вас вийшло ось це море? Я думаю, що зараз от, ви повинні ну, відчути, провідчувати всю цю ситуацію морську. І вже у вас ну, повинно з'явитися відчуття цих морських історій. Тобто, якщо спочатку це було страшно, спочатку ще щось було схоже на море, як ми ну, працювали з просто розтушовували, ну, небо і щось синє, ну, море, асоціативний ряд виникає. То потім море нас навіть трохи дратувало, то зараз, я думаю, що у вас повинно вже наступити те відчуття, коли море вже у вас є море. Ну, а зараз мені хочеться... Зараз ще трошечки тут підмажу сіреньким. Зараз мені дуже хочеться подивитися на те, як море вийшло у вас.
Ну, покажіть. І вітринку. О, вже показував. Я тут ще дивився. Так. О, молодець, Аріно, класно. Чайки летять. Вероніка, супер, молодчина, підпис. Аріна, підпис. Ну, ви молодці, да. Ура! Так, Елена і Маша. Дивіться, у вас наймолодші учасники. Молодчинка, Марійка, вітрило в тебе таке, але паруса. Чуєш, Марійка, одне тільки побажання тобі, одне єдине. А там біля вітрильника, ота біла клякса. Біла клякса, ота біля біла. Ні-ні-ні, внизу. Оця. І біля каменю дальнього. От їх треба прибрати, дві. Далі. Оці дві прибираєте і підписуєте божественну роботу. Молодець. Лена, а ваша? Я без вітрильника. Ну, як він вже був у вас на картині, він поплив далі. Так, да, так. Да. Хорошо. Галина? Дякую. Ух ти. А ну зараз, секунду. Галина, ну успіх, гляньте. Ну це ж море вже у вас. Реально море. Не якісь там гори, дюни, бархани, а море. Ну, колись проведемо майстер-клас по тому, як 9-й вал писати. Так, а ну подивимось, Сергій, а ну показуйте вашу. 9-й вал, я вже записуюсь. А, супер. Сергію, браво. Вітер у вас. Ну, дме, Аліно, подивись, будь ласка, потримайте хвилиночку. Біжить Аліна, ну, каже, що воск холоне. А так би... Ось, гляньте. Ух ти. Чуєте? Це про вас. Ух ти. Бачите? Гляньте. Вітер дме, аж в ухах, слухай, свистить, да? Круто, постарався. Так, давайте далі. Так, все, досить хвалити, то ви єдиний чоловік, у нас тут ще буде тренувати. Так, ну, крім мене, звісно, єдиний чоловік. А то ще. О! Ілона! Так у вас море ж вийшло. Гляньте. І човник нормальний. Чуєте, кажуть, каміння живописне. Ось незаангажований суддя прийшов. Кажуть, що каміння... Ну, я дивлюсь, мені все воно страшне, ну таке. Ну, ви і про хурму таке казали. У вас дуже живописні каміння. А може на море ще треба щось зробити? Мені, скажіть, Ярославе, може хвилі якось коротшими зробити? Ну, нічого не робити з ними, нічого. Підписати, піти попити холодної водички і лягти спати, а завтра подивитися. Ясно, дякую. Оце все, що вам треба зробити. Так, ще, ну я вам нічого не підкажу просто. Ну, бо там нема чого підказувати. Так, о, Віка, вітаю вас, Калюжна Вікторія. Класно, все на місці, хвильки ті дальні трошки сплавились. У вас такий рисунок вийшов прикольний. Ну, от в плані, отакі якісь лінії, вони якісь такі авторські. Я вам це казав спочатку, як ви по небу працювали, і зараз ви зберегли цю всю своє авторство, таке от, ну, все дуже хорошо зроблено, відчувається, що це море, що вода, що хвилі. Є в ньому така якась лінійність, це цікаво. От, ну, от не можу нічого сказати. Ну, таке Азовське море у вас вийшло. Не глибоке, не знаю чого, ну, от відчувається, що не глибоке, але тепле, приємне. І от під вітрилами люди ходять. Супер. Так, ідемо далі. Так, Ганна показує, Ганна. Ганна, прекрасно. Прекрасно. У нас тут такий цілий буде бригантина якась, да? Ще в процесі будете вітрила робити. Да? Ну, зробите. Подивіться по нижніх камінчиках, там піною один камінчик оточений там так рівномірно з усіх боків, нерівномірно його оточити. Тобто десь павутинку дайте, а дуже процес у вас іде гарно, так от ніжно. Небо, як у Катерини Білокур, вітрильник зробите і все буде супер. Там більше нічого не додати. Так, хто ще у нас тут? Ага, Марина. Марина. Ну все, успішна робота. Все класно, каміння блищить, море. Чайки кричать, хоча їх не видно, не домальовуйте. Чайки кричать під вітрилами, все, вітер дме. Вішайте на стіну. Покажіть вашу колекцію на стіні. Зараз. Ну, тут не всі.
Але гляньте, ви бачите, так, щоб всі отак от почепили свої роботи. Ну, я думаю, що ви бачите, там камери перемикаєте, гляньте, як круто. Молодець, супер. Оце да. Це молодь. Ну, будете запрошувати там друзів продавати. Ось, на новий рік розпродаж влаштуєте. Тільки дорого продавайте. Ольга Полинівна, класна робота. Нічого не добавлю вам і не приберу. Тобто шедевр. Не додають, не прибрати. Ну, ви пам'ятаєте, що це Ольга вам і взагалі всім, що роботи, вони ж не завжди зрозумієш. Тобто треба поставити, буде відійти, повечеряти. Добре, плотненько бажано, перед тим, як дивитись. І ще раз подивитись. Робота дуже хороша, удачна. Ти бачиш, все самостійно зроблено, все супер. Так, Тетяна. Тетяна. Ну, Тетяна, таке. Хорош, дуже така робота і шумить. Знаєте, у вас море шумить. От саме такий цей шум, от як в раковинах, як до уха представляєш, він гуде, море гуде. Класно, от після шторму саме, от чогось після шторму, от тільки воно заспокоїлось, хмари розійшлися, от саме цей момент після шторму. От клас, от саме цей момент, коли шумить. Так, є. Большое спасибо, Ярослав. Я вообще ничего не пойму, не врубаюсь пока, но думаю, завтра будет лучше. Да-да-да, все завтра. Так. Спасибо большое. Дякую вам. А тут Тетяна, пані Тетяна і Ліна ще у нас є. По-моєму, ні разу не показували свою роботу. Ну, якщо, дивіться, я ж не знаю, може, там не готові показувати зараз, але, да, ось включаєтеся, да? А то я вам навіть не коментував, може... По-моєму, щось так тихенько сиділи на гальорці. Ні, не включаєтесь, да? Чи включаєтесь? Ну, добре, тоді прийшлете мені обов'язково, що у вас вийде. Дуже цікаво. От. А я вам зараз ще хочу сказати декілька речей, друзі, перш ніж ми завершимо. Ну, по-перше, резюме. Ага. Мені дуже подобається, що у вас вийшли унікальні моря. У когось свіжий вітер, у когось шум, у когось тепле море, у когось живописне таке каміння і море, от такі тонкі градації, тонкі відтінки. Я сьогодні думаю, що ми з вами зрозуміли ще одну сторону, бо ми різні підходи такі дивимося, ще одну сторону живопису, що в тонких нюансах криється дуже багато. Здавалося б, чуточку вправо-вліво, і все міняється. Але у кожного, у когось більше хвилю, у когось штормить, у когось після шторму. Розумієте? І все це прочитується. Художника відрізняє, ну, той, який професіонал, так назвемо, хоча так я не люблю цей термін професіонал художник, відрізняє те, що він може цим управляти. Тобто він от зараз сідає і каже, от уявив шторм, і робить шторм. Уявив після шторму, і у нього після шторму. Уявив свіжий вітер, і у нього свіжий вітер. У вас воно вийшло навіть в деякому випадку десь випадково, може, десь якось інтуїтивно, але це так круто. От запам'ятайте цей момент, от як ви це зробили, і от ви вже хтось навчився писати після шторму, хтось навчився свіжий вітер, хтось тепле море писати, хтось, ну, от різні ці відчуття, ось цілий калейдоскоп емоцій, що мене дуже вражає. І я ще раз нагадаю, що коли у нас ситуація, ну, та не будемо ждати, ми все одно зробимо цю виставку. Тобто я хотів би всі ці ваші роботи, тобто зібрати такі великі, такі як такі пілони повісити, от однакові роботи. От уявіть собі концепцію виставки, тобто там 10 робіт чи 15 на одну тему, але настільки різні, що в кожній роботі своя енергія, свої відчуття, свій движ. Це так як Моне, якого ми пастель робили в середу, він робив стіжки, писав 20 робіт. Ну які там 20? Сотні, мабуть. Як він писав цей Лондон, цей парламент, будинок парламенту теж, мабуть, сотню разів. От якщо подивитись в інтернеті, на різний манер. Взагалі імпресіоністи цим відрізняються. Так, як і у нас. Один і той же сюжет, ну настільки вони різні. От, хоч ми там якісь там суміші робили, більш-менш схожі, але от це нас відрізняє і робить унікальними і нашу творчість. Нас саме. Друзі, дуже дякую, що ви витримали тут 3 години творчості. Це дуже круто. Особливо наймолодшим учасникам, особливо ну, тим там, от, по 8 років, там, це просто, просто вау дівчатам, які творять у нас. Дякую, друзі. Побачимося.
іншим разом. На наступному. Дякую. Дякую. До побачення. Дякуємо, до побачення. До побачення. До побачення. Присилайте роботи, присилайте мені всі. Зробимо там, порвемо Фейсбук. Присилайте. Все. Пока-пока. Картини, фото і все. Картини, фото. Арина, Вероніка, картини, папарацци.